Рватися. За 41. Питання про надання дозволу міському комунальному підприємству Чернівці Теплокомуненерго на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку. Не прийнято в цілому. Чи є потреба в додатковому обговоренні? Будь ласка, Марія Дмитрівна, повідомте, що ми, як ми працювали вчора, сьогодні. Доброго дня, шановні депутати. З більшістю із вас ми сьогодні вже працювали з 10 ранку з нашими партнерами, працівниками Європейського банку реконструкції і розвитку, консультантами, а також працівниками компанії, яка розробляла техніко-економічне обґрунтування датської компанії «Рамболь», які пішли нам на зустріч, зваживши, що це дуже важливо, зваживши на те, що мало було часу для ознайомлення, поламали всі свої плани і приїхали сьогодні до нас. Ми вже працювали на кожній із комісій, максимально була можливість вам поставити запитання і отримати відповіді. Ті, які цікавили вас, ті, які, можливо, не повністю були висвітлені протягом дня депутата і протягом вчорашнього засідання. Ну, також фінансові консультанти, провідний банкір, який керує, координує роботу департаменту муніципальних запозичень Європейського банку реконструкції і розвитку, а також колега щодо фахівець щодо тендерних закупівель мали можливість поставити запитання в скайп-режимі. Не знаю, чи є варто ще раз презентувати. Я, по-перше, від вашого імені, від нашого імені дякую ще раз консультантам, що вони це зробили. Можливо, в когось не було можливості поставити запитання. Хтось хоче прокоментувати? Будь ласка. Будь ласка, Брязкало Андрій Федорович. Стосовно котелень, що фірми надають варіанти, надають пропозиції різного роду. І мені також надходила пропозиція від фірми «Вісман». Всі ви знаєте, це потужна компанія по встановленню котелень. Пропозиція була таким чином, що вони встановлюють котельню за свої кошти, це також на щепі. І підприємство викупляє тільки гігакалорії, тобто воно не затрачає кошти на будівництво. Я веду до того, що чому ми не розглядаємо взагалі третій варіант, тобто ми зараз стоїмо між двома, або не робити нічого і в нас проблема, ми це всі розуміємо, або брати кредит такого плану. Чи розглядались взагалі варіанти, якщо були ще якісь варіанти, просто щоб це для того, щоб ми зрозуміли чітко, чому цей напрямок ми зараз розглядаємо? Це перше. Друге, відповіді на те, чим ми будемо опалювати. Тобто ми говоримо, що ми будемо користуватися щепою. Коли задавалося запитання, чи ми вже знаємо, де ми будемо її брати, чіткої відповіді не було. Були тільки якісь звернення, варіанти, пропозиції. Ми всі знаємо, що потрібно і умови якісного зберігання, і потрібно мати достатню кількість. Якщо я не помиляюсь, озвучувалась цифра в день. Котельня має спалювати 120 тонн щепи. Це просто не задавалося на вашій комісії. Зрештою, відповідь була на інших комісіях, Андрій Федорович. Я думаю, що там мікрофон. Давайте я закінчу. Так, ви просто дуже довго задаєте, я часто, будь ласка. Я прошу вибачення. Дякую. Все-таки, де ми будемо брати щепу, які умови зберігання, чи є вже фірми, які... Якщо в нас не буде можливості забезпечити котельню такою кількістю щепи. Будь ласка, запропонуйте, які є варіанти. І третє, вчора на робочій групі, яка зібралася 7 годині вечора, розбираючись детально в цифрах, ми бачили, що є деякі неточності. Тобто ті цифри, які були запропоновані, були неправильно прораховані. І це говорить про те, що там похибка не в гривню, не в 10, а дійсно там десятки і сотні тисяч. Тому було би все-таки правильно обрахувати це чітко і щоб було зрозуміло. Дякую.
Я дам відповідь з останнього запитання. На одній з комісій, вже не скажу на котрій точно, щодо неточностей в цифрах, відповідь наступна. Це є прогнозні показники. Причому розраховувалося декілька варіантів цих показників. Є фінансова модель. Для реальної картини взято не оптимістичний, а песимістичний характер. Але ми говорили ще раз про те, що будуть проводитися тендерні закупівлі згідно правил Європейського банку реконструкції і розвитку. Це є прямі тендера. Разом з тим, ми розглядаємо тільки проєкт техніко-економічного обґрунтування. Кожні тендерні пакети будуть формуватися і буде формуватися чітко реальна ціна, яка передбачена в, ну, яка буде на той момент. Навіть цей песимістичний сценарій, він дає позитивний результат. Тобто, що економія становить по роках значно більшу суму за ті витрати, які несуться з виплатою боргу. По ЩІПі, Олександр Васильович, будь ласка. З приводу палива. Ми розмовляли з приводу палива з Держлісгоспом весною і буквально три дні перед сесією так само ще раз розмовляв з приводу палива. Ситуація яким чином зараз розглядає? Якщо ми говоримо конкретно, скільки нам треба, що нам треба, ми повинні законтрактувати сьогодні цю кількість і ми її отримаємо. Якщо ми сьогодні тільки говоримо, що це буде в 2017 році ця котельня, то будемо говорити в 2017 році. Але сьогодні виступає картина таким чином. Є два варіанти, і не кажіть, що ми вам цього не казали. Два варіанти, які говорять про те, яким чином можна поступати. Або ми контрактуємо наявність палива в вигляді дров, які поступлять нам на підприємство, і ще подробілка, яка йде в комплекті разом, ну не в комплекті, а є, розглядається в інвестиційному цьому проєкті з котлом, буде разом дробілка, яка буде перетворювати дрова в скалки, і вони будуть подати в котла. Можемо контрактувати, або що квартально Держлісгоспи Чернівецькій області проводять аукціон продажі дров. Наприклад, в вересні місці вийшли на аукціон 30 тисяч кубометрів. Нам треба 12 на рік, вони вийшли 30. Продали там третю частину тільки. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що дров є в наявності. Так, є перестрою того, що там, через 2, через 3, через 4 роки цих дров, цього палива буде менше. Але сьогодні перед лісівниками ніхто не поставив конкретне запитання. Для Чернівецької області нам треба в 16-му році такий об'єм, в 17-му році такий об'єм і такий. Тобто вони не знають, вони собі просто рухаються, бо ну, те, що вони є, те вони виставляють на аукціони. Тому ми можемо говорити про те, що якщо ми законтрактуємо, ми будемо мати паливо для виробництва теплової енергії саме на цій котельні. І ще щодо першого запитання, чи розглядалися інші варіанти. Чому виникла ідея, ну знову ж таки сидять ще консультанти, я думаю, що вони підтвердять, чому виникла ідея твердопаливного котла, тобто котла на щепі. Ми розглядали 4 складові. Кожен фонд має свої умови. Ми шукали дешевших, вигідніших громаді міста Чернівці коштів. Називається сума 10 мільйонів євро кредиту. З цих 10 мільйонів євро тільки 7 мільйонів євро безпосередньо кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. А 3 мільйони євро – це кредит фонду чистих технологій. Такий фонд під 0,75% річних кредити надає тільки за умов заміни газу. Тобто це альтернативні джерела енергії. Використовуючи те, що ми можемо залучити на комунальне підприємство, в міську громаду, такі кошти, відійти від надзвичайно великої залежності від газу, тому і виникла така пропозиція щодо цього котла, який дуже ліг правильно на саму філософію котла на Руській, де ви знаєте, що є твердопаливний котел, де є для того, щоб можна було варіювати по температурам ще невеликий газовий котел, і ми, по суті, абсолютно міняємо обличчя цього котла. Тобто, якщо коротко, чому виникло саме такий сценарій, використовували саме ефективні рішення при самих ефективних фінансових пропозиціях, зрештою, і те, що дає окупність проєкту і можливість повернути запозичені кошти з суми економії. Ви може щось додати, Андрій Євгенійович? Будь ласка, Олександр Федорович. Ой, Андрій Федорович, я вибачаюсь.
Будь ласка, продовжуйте. Брязко. Ще доповнення, якщо велися розмови з Лісгоспом, чому на сьогоднішній день не було задокументовано пропозиції, ну, об'єми наші до Лісгоспу, і щоб вони дали підтвердження, що вони дійсно зможуться, а тільки на словах? Зараз я скажу. Держлісгоспи сьогодні – це є державні структури, які так само, як проводяться в державі різні зараз, вони у стадії реорганізації. І тому він зараз виконуючий обов'язки, саме по Чернівецькому Держлісгоспу, він виконує обов'язки. І інше питання. Сам Чернівецький, верніше, обласний Держлісгосп не заключає таких договорів. Заключає, так як вони назвали, в межах Чернівецького, ну, ближче до міста, Чернівецький лісгосп, це горі розташований, Кіцманський, Сторожнецький, Хотинський і два військових лісгоспа, де ми можемо законтрактувати кожному із ним таку саму деревину. Зараз немає змісту, тому що, по-перше, реорганізація і що буде в 2017 році, ну, якщо треба так, то ми значить, поставимо питання контракту по дровах на 2017 рік, отримаємо яку відповідь. А, от, це те, що я відповідально говорю, які я перемовини, з ким я проводжу. Будь ласка, консультант з цього питання. Чому ми вибрали таку потужність котла? Справа в тому, що середньосезонне навантаження для котельні Руської становить біля 10-15 гігакалорій. Тобто той котел, який зараз встановлений, там має потужність 30 гігакалорій. Тобто він завжди працює на нижній межі своїх можливостей, відповідно має дуже низьке КПД і високі викиди шкідливих речовин, високе споживання газу. Ставити менший котел не має сенсу, тому що потрібно буде в будь-якому випадку доповнювати його якимось іншим котлом. Середнє навантаження по тій котельні 10 гігакалорій. Тобто розрахунок на те, що котел буде працювати на повному навантаженні цілий сезон. Тому що, знову ж таки, для скорочення терміну окупності котли твердопаливні мають експлуатуватися взагалі круглий рік на 100% навантаження. Так як у нас проблеми з круглим роком, тому що гаряче водопостачання в Чернівцях немає, тому ми старалися все-таки підвищити ефективність використання і оптимальний варіант для котельні Руської з її навантаженням то 10 гігакалорій, 10 мегаватт, перепрошую. Плюс там ще буде встановлено газовий котел малої потужності, який буде виконувати роль маневрених потужностей. При зростанні падінні потужності буде включатися невеликий газовий котел. І існуючий котел 30 гігакалорій буде використовуватись виключно при екстремальних температурах, ну, тобто найбільш холодна п'ятиденка. Максимальний термін його роботи – то 10 днів в рік. Дякую. Ще запитання, колеги. Чесанов Анатолій Анатолійович. Перше. Шановні колеги, я не міг сьогодні не прийти, хоча хворий. Вопрос не в кредиті. Все из нас понимают, что модернизацию теплокоммунэнерго надо делать. Но что мешало это делать раньше? Я вам приведу несколько примеров, чтобы вы немножко ориентировались в ситуации, а потом поговорим о кредите. В 2012 году проходил тендер по котельной по улице Кишиневская, по-моему, 3Г. В тендере участвовало много фирм. Одна из фирм, именно та, которая предлагала инновационные технологии, которая была просто задавлена в прямом смысле слова. Ей угрожали и заставили ее сняться с тендера. Выиграла фирма, та, которая постоянно делала работы, постоянно сотрудничала с Теплокоммунэнерго. Это фирма «Мясомолмонтаж». Она проводила практически все крупные строительства котелей. Специалистов с фирмой «Висман» всячески отклоняли, и я вам это заявляю ответственно. Оборудование устанавливалось устарелое, инновационные предложения вообще никто не реагировал. Сейчас это оборудование хотят уже устанавливать. Вопрос не только в котлах, вопрос в сетях. У нас огромная проблема с сетями. Почему этот вопрос сейчас возникает? Вопрос не в кредите, вопрос о вознаграждениях по гранту. И я это заявляю ответственно. Давайте возьмем пример с общеукраинского уровня. Набрались долгов и сейчас берут кредиты, чтобы платить по кредитам, оплачивать зарплаты и пенсии.
Это утопия. Страну стягивают в долговую яму. Сейчас нас пытаются втянуть ворот в долговую яму. Это должно быть поучительно. Надо учиться на чужих ошибках, а не допускать собственные и не наступать на грабли. Уважаемые коллеги, давайте станем хозяйственниками и немножко посчитаем. Через пару лет мы должны будем платить по 2 миллиона евро в год. Это только процентов. И по телу кредитов по 4 миллиона. Это по сегодняшнему курсу. Мы берем валютный кредит. Если курс не поменяется, то это практически весь бюджет развития нашего города. Я вас прошу остановиться и прошу вас не допускать этой ошибки. Надо научиться грамотно распоряжаться средствами тем, что у нас есть. А их у нас немало. Еще недавно у нас не было долгов. Два года назад, полтора года, год назад, Черновцы были полностью свободным городом. У нас не было ни единого долга. Рациональное использование денежных средств – это именно тот путь, по которому мы сейчас должны идти, а не набираться долгов. Я хочу вас застеречь, что мы через несколько лет будем брать кредиты, чтобы гасить кредиты по кредитам, те, которые нам сегодня навязаны. Мы должны пойти по другому пути, поменять полностью систему управления, взять под контроль эти предприятия и взять ответственность на себя. Если есть неэффективные менеджеры, их надо увольнять. У нас есть шанс все изменить, все в наших руках. Вы молодые и должны серьезно отнестись к этому вопросу. Я вас очень сильно прошу, пожалуйста. Петришин Ярослав Романович, пожалуйста. На час всі підприємства і багато міст живуть за рахунок кредиту. Тобто якоїсь великої проблеми в тому, що ми беремо кредит під якісь відсотки, я не бачу. Я хотів запитати наступне. Чи ми розглядали в принципі інший варіант? Тобто не зв'язуватись з кредитом, але вирішувати проблему. На сьогоднішній день наша міська рада, як на мене, недостатньо уваги приділяє залученню приватних інвесторів в сферу модернізації та надання послуг з теплопостачання. Окремі об'єкти Житомира, Вінниці, Тернополя вже функціонують згідно програм публічно-приватного партнерства. Тобто програм, де заходить компанія, ставить за свої кошти теплі, робить модернізацію, можливо, міняє вікна, все, що треба, робить. І протягом 7-10 років обслуговує. При цьому ми не влазимо ні в які боргові ями, ні в кредити. Чи розглядали взагалі принцип публічно-приватного партнерства як альтернативу великому кредиту, про який ми зараз тут говоримо? Я відповім, розглядали неоднократно, ви абсолютно праві. Є приватні компанії, які заходять на окремі об'єкти, які фінансуються з міського бюджету. Замінюють, наприклад, котельню, знаючи, що місто буде платити за гігакалорії. Але є одна проблема. Жоден з цих інвесторів не збирається зв'язуватися з населенням, яке платить погано. Жоден з цих інвесторів не готовий інвестувати 16 мільйонів євро. Він не готовий замінювати кілометри, десятки кілометрів зношених мереж. Він не готовий брати на себе такий об'єм робіт. Фактично, те, що ви пропонуєте, може бути тільки за однієї умови, шановні колеги. Давайте приватизуємо теплокомуненерго, передамо її компанії ДТЕК чи ще якоїсь, вони будуть шукати кошти і розвивати це. У нас унікальна ситуація, експерти можуть підтвердити це. У нас є один з стратегічних об'єктів, це система теплопостачання міста, знаходиться в наших руках. Треба міняти менеджмент, давайте міняти менеджмент. Треба контролювати, давайте контролювати. Якщо він стане приватним, ніхто в цій сесійній залі вже нічого контролювати ніколи не буде. Як порішає власник з Національною комісією по тарифах, стільки чернівчани і будуть платити. Тому ми ці всі варіанти, безперечно, обговорювали, прораховували і вийшли на нашу думку, на єдино правильний варіант. Що стосується кредитів, у нас не було боргів, і на сьогоднішній день їх поки що теж немає, і поки ми затвердимо цю угоду, поки вона запрацює, їх не буде. Але у нас зато були і є зношені мережі, старі котельні, і під питанням взагалі опалювальний сезон наступного і через один рік. От і все. Да, у нас не буде боргів, але у нас буде холодно. Будь ласка, шановні колеги, ще запитання. Можна я ще, Ярослав Романович, ще як, скажімо, відповідь частково на ваше запитання –
Навіть при затвердженні і при тому, як ми будемо працювати в цьому проєкті, це не панацея, це не значить, що ми накриваємо абсолютно все місто. Це раз. Те, що ви говорите про досвід в містах перелічених, це був досвід запозичений, і це так звані ЕСКО-компанії, які приходили з Латвії, з Прибалтики, з інших країн. Закон про ЕСКО – це енергосервісні компанії, тобто ті приватні інвестиції, про які, я, наскільки я зрозуміла, ви говорите, прийнятий в Україні нещодавно затверджений. Зрештою, 14-15 січня в рамках співпраці з нашими партнерами, проєктом GIZ, енергоефективність громаді, приїдуть експерти з метою запропонувати ті компанії, які вже працюють на ринку, європейському, на ринку українському, я маю на увазі енергосервісні, і це буде нормальна презентація, а також перед нами завдання, перед вами завдання. Потрібно, можливо, подумати про створення комунального ЕСКО-підприємства або, скажімо, приватно-публічного партнерства. Однозначно, це той напрямок, яким потрібно йти паралельно. Але воно не накриває в таких об'ємах і, знову ж таки, такі напрямки. Нагадую, що важливо, особливо для жителів, це індивідуальні теплові пункти, які дозволять великій кількості населення, це буде більше 300 будинків багатоквартирних, абсолютно впливати і регулювати споживання тепла і платити за спожите тепло, а не за віртуальне. Будь ласка, Пуршага Олександр Іванович. Доброго дня, шановні колеги депутати. Відповідно, ми вивчали це питання і розуміємо, що технічно сьогодні потрібно переоснащувати всю систему теплокомуненерго. Я думаю, що всі сьогодні мешканці це розуміють, бо переживають. Разом з тим, ми прийняли рішення, що дійсно це сьогодні потрібно робити. Але є багато ризиків, і ми переживаємо. І так як наш колега депутат сьогодні, голова комісії, житлового комунального господарства. Я довго з ним спілкувався на цю тему. Він мені розповідав і розповідає всі ті проблеми, які сьогодні є в цьому господарстві. Але я думаю, що ми повинні сьогодні разом, депутати, які беремо на себе відповідальність, долучитися за контролем використання цих коштів, залучити сюди експертів, залучити сюди фахівців, щоб чітко розуміти, що і куди ми направляємо ці кошти. І просте питання до вас, Марія Дмитрівна, якщо можна. Сьогодні нас дивляться всі мешканці Чернівців, і, мабуть, вони десь не можуть зрозуміти, про що ми говоримо до кінця. Ну, давайте, дайте відповідь на просте питання, щоб почули нас всі чернівчани, вас особисто. От є опалювальний сезон. Скільки ми витрачаємо коштів в опалювальний сезон, користуючись газом сьогодні, і скільки ми будемо витрачати коштів, коли ми зробимо всю ту роботу, яка сьогодні планується зробити. Тобто перейдемо на щепу і так далі, зробимо, відремонтуємо модернізацію цієї системи. От ви можете сказати цифру? Ну, це не до Марії Дмитрівни, певно, більше до Маленчука. Так, шановні колеги, я хотів, щоб, можливо, не точно, щоб почули всі чернівчани. От ми сьогодні платимо 10 рублів, а після всього ми будемо платити 3 гривні. Олександр, будь ласка, якщо можна. Я скажу, що термін окупності є розрахунковий. Ви отримали ці документи 8 років. Термін окупності, але подумайте, який якісний рівень буде цих мереж. А щодо фінансових... Олександр Васильович, ближче. Якщо можна. З приводу економії газу, якщо ми... Одну хвилиночку, Олександр Васильович. Декілька депутатів не були на комісіях. Почніть з порівняння втрат минулого року і цього року. Як... втрат мереж, води і енергоресурсів, а тоді, який отримуємо результат, і від зворотнього, що буде, якщо взагалі не буде кредиту? В Чернівцях є тариф на теплопостачання. Я вже повторююся і ще раз повторююся, що Чернівці таке є місто, яке тільки 27% має теплові лічильники. Тобто 27% громадян платять за фактично отримані послуги, всі решту платять те, що нарахують теплоенерго. І ті формули, по яких ми зараз працюємо, які вже зараз будуть переглядатися, тільки вони зараз будуть переглядатися, не завжди є досконалими. Тому йдеться мова про те, щоб кредит направлений в першу чергу і вся та модернізація направлена, щоб зменшити оті всі зазори, ті всі витрати, які сьогодні існують. По мережам
Хочу сказати, що у нас об'єм мереж – це є 7 тисяч кубометрів води, ну, теплоносія. За минулий опалювальний сезон ми втратили трохи більше 14 тисяч. В цьому сезоні вже 20 тисяч. Тобто труби діряві. Ми ремонтуємо їх, але попередні консультанти, які працювали, то говорилося про те, щоб зупинити оці всі, хоча б то старіння, ми повинні в рік міняти 10 кілометрів мереж, 10% від того, що зараз маємо. З приводу газу, то в результаті модернізації в рамках проєкту всього того обладнання ми зекономимо 9 мільйонів кубів газу, а по операційних витратах це є 18%. З приводу росту тарифу, рост тариф все одно буде, тому що сьогодні теплоенерго купляє газ по ціні менше 3 тисяч за кубометр, за тисячу кубометрів, такої ціни для інших населення немає. Тому в квітні чи десь там якогось по умовам МВФ, все рівно газ ми приведемо до ринкової ціни. Який в Чернівцях є шанс? Нам сьогодні необхідно протягом 2016 року, і це є вимога нашого національного оператора, тобто нашої комісії, вимога встановити на всіх будинках лічильники. Якщо ми це встановимо, якщо буде подорожчання тарифу, то ми приблизно десь 15% ми його стабілізуємо. В рамках проведення всієї економії ми ще стабілізуємо. Тобто, чим ми швидше почнемо робити разом цю реформу і цю модернізацію, тим наш споживач, наш мешканець Чернівців отримає реальну послугу і реальну економію. Олександр Іванович, для того, щоб кожен чернівчанин почув, для того, щоб дійсно не спекулювали тим, що ми вішаємо боргові зобов'язання на покоління наперед, ми загальним сумою отримаємо 14 мільйонів євро. З відсотками те, що ми повинні на виході реалізувати, а потім віддати, це буде 13 мільйонів євро. Тобто тут велика складова є грантова. І тому це надзвичайно привабливо. Це за мінусом того, що буде, як будуть рости тарифи, це за мінусом того, яка є якість, це за мінусом того, яким чином платять жителі за централізоване теплопостачання. Дякую. Михайлішин Віталій Михайлович, будь ласка. У мене запитання до голови теплокомуненерго. Скажіть, будь ласка, скільки коштів потрібно на слідуючий рік, щоб замінити котельні чи теплотруби для того, щоб не зірвався опалювальний сезон? Ну, в аварійному стані вже в слідуючому році, що з чого в першу чергу потрібно почати? Якщо ми реалізуємо 2 мільйони тих, які передбачено в рамках цього проєкту, плюс інвестиції, які вкладає міська рада в підприємство, плюс власне інвестиційна програма, то ми десь, можливо, вийдемо, якщо ну, там ці всі кошти будуть направлені на найаварійніші ділянки мереж. Ми все зразу не зробимо. Тобто ми не зможемо всі дюри наші закрити одним роком. Але ми максимально зменшимо ті витрати, які сьогодні йдуть на вилив теплоносія. Це не просто воду ми виліли. Це ми її купили, спалили газ, щоб нагріти, електроенергію, щоб прокачати, реагенти, і це перетворюється в скарб. Розрахунки є? З приводу мереж? Да, з приводу мереж і те, що в аварійному стані в першу чергу. Це приблизно 3 кілометрів мереж, які необхідно замінити в першу чергу, для того, щоб хоча б стабілізувати, війти до рівня 2013 року. Ну, так у нас є співфінансування 2 мільйони євро. Це співфінансування. Нам вистачить цих 2 мільйони євро, щоб не брати кредит, а на слідуючий рік підготуватися мережі, які в аварійному стані. 2 мільйони з бюджету ми даємо, плюс ваші додаткові кошти, які ви отримуєте за споживання, люди, які платять за споживання тепла. 2 мільйони євро не йдуть на мережі. 2 мільйони євро це є підґрунтя. Це співфінансування до кредиту, які йдуть, які міська рада зараз закладає в бюджет на слідуючий рік. Цих 2 мільйони євро вони не тільки на одній мережі, там є, на що вони розподіляють. Нам треба зробити проєктну документацію, нам треба відновити будівельну готовність дати для цього всього проєкту, нам треба труби відновити, які сьогодні падуть. І оце все, і частково там вже є 300 тисяч на лічильники, про які я зараз говорив, нам треба стабілізувати то падіння, яке ми зараз йдемо, нам треба лічильники поставити в людей, для того, щоб зберегти бюджети споживачів. А потім і ці 2 мільйони якраз потрачені на ці всі цілі. Якщо ми цього тільки в одній мережі запхаємо, нам ми далі рухатися не зможемо. Ми не зробимо проєктну документацію, ми не пройдемо тендерні закупівлі, то куди ж ми?
А 17-й рік не за горами. Тобто ми 16-й рік повинні потратити, стабілізувати мережі, які в нас сьогодні найбільше течуть, якомога більше влаштувати приладів обліку теплової енергії і зробити документацію про тендераж для того, щоб в 17-му році максимально витратити кошти на модернізацію того господарства, про яке ми говоримо. Котел, інші ділянки трубопроводів, ну і таке інше. Я запитав, чи нам вистачає в першу чергу аварійні проблемні ситуації, з якого ми почнемо? Чи вистачає цих коштів? Мають бути розрахунки. І вже в теплокомуненерго мають бути розрахунки. Котельня, всього 84 котелень. Скільки було модернізовано? Які потрібно в першу чергу? Які труби це в першу чергу? Це все є, Віталій Михайлович. Так це я все питаю прописано. Вас на цифрах. Немає з собою? Ну, в ТЕО я вам покажу, це все прописано в ТЕО. Кожна котельня, кожна ділянка мереж, адреса по лічильнику, адреса по тепловому пункту. Все це прописано. Це в рамках технічного обґрунтування, де не ми писали, так, а писали консультанти і розглядали ті всі різні моменти в цьому плані. За поданням вас. Віталій Михайлович, можливо, ще внесу, хто був в 202-му під час Skype розмови з представниками банку, вони дійсно дуже зазначили вже те, що вони зробили для міста. Тобто, цих 2 мільйони євро співфінансування, вони не є якісь примарні або обов'язкові кошти. Вони пішли на зустріч місту, і вся інвестиційна програма підприємства в сумі 2 мільйони євро буде зарахована як співфінансування. Тобто, вже при згодженні, при певних виконанні якихось робіт, чи то запланованих, чи навіть, можливо, не запланованих, але те, що вимагають мережі, особливо аварійні, не всі вони відомі, на жаль, банк готовий зарахувати всі витрати аж в рамках проєкту, які проведе підприємство згідно своєї інвестиційної програми, як співфінансування. Тобто це не є якісь кошти, ну, передбачені окремо. Так. Будь ласка, Чесанов Анатолій Анатолійович. Уважаемые мои коллеги, я хочу, чтобы каждый из вас понимал, что денег, которые мы сейчас берем, это фактически это мизер. На систему замены всех мереж и полностью котелен, если перевести их на модернизированные и нормальные, надо более около 160 миллионов евро. Я прав? Ні, менше. Там скільки? Якщо по мережі це 30 мільйонів євро. Ні, на мережі 30, на всі котельні. Ну я такого не я знаю, по мережах. Я був на комісії, нам надавали такі цифри. Значить, стосовно того, що тільки сказала Марія Дмитрівна, у вас у кожного є калькулятор під руками. Візьміть, будь ласка, відрахуйте. Вона тільки що сказала, що ми будемо сплачувати 3 мільйони всього-навсього по процентам. Так я вам кажу, що це не 3 мільйони. Це буде приблизно біля 5. Це перше, Марія Дмитрівна. І отак от всі матеріали, які були... Я теж можу сказати, давайте один, хто більше або хто менше. Є ж розрахунки у вас. А давайте візьмемо калькулятори, порахуємо. Так от я вам кажу, що в 19-му році ми повинні будемо по сьогоднішньому курсу сплачувати біля 150 мільйонів, по сьогоднішньому курсу 6 мільйонів євро ми будемо сплачувати проценти і тіло кредиту. У нас бюджет на сьогоднішній день складає 6,7. А це береться елементарно з тих матеріалів, що ви нам надали. Там такого не написано. Як не написано? Ну так, якщо ми будемо платити 6 мільйонів євро, ми кредит закриємо за 3 місяці. Я не про цей кредит кажу, я говорю загально по тим кредитам, які вона вже набралася. По яким кредитам ви говорите? Це... Навіщо ви зараз в блуд вводите громаду? По кредитам НЕФКО. Про яким НЕФКО кредитам? Навіщо ви зараз в блуд якимись брутальними, легковажними цифрами вводите в блуд громаду, Анатолій Анатолійович? Тоді не треба було чітко, в розрахунках, з якими депутати ознайомились, написано, скільки ми платимо і за що. Олексій Павлович, хочете зірвати проєкт рішення? Будь ласка, висловлюйте. Для того, щоб це була об'єктивна інформація, і для того, щоб кожен депутат розумів, треба було зробити це за 21 день, щоб на комісіях кожен депутат міг задати запитання, тоді б ми сіли і порахували, а не за одну ніч ми повинні прийняти таке рішення, заганяти на громаду в борги. Мало того, що все муніципальне майно ми заклали, будемо закладати по тому кредиту, те, що залишиться, будемо закладати по тому. Ми не закладаємо муніципальне майно. Закладуємо. Навіщо ви брешете? Ось 5 камер стоїть. Брешете ви. Да. Будь ласка, закінчуйте. Яринич, Петришин Ярослав Романович, вибачте.
Розпорядником кредитних коштів є комунальне підприємство «Чернівці теплокомунмережа». Так? Це підприємство... Підписантом кредитної угоди є керівник підприємства. Чи? Так, підписантом, але розпорядником є це підприємство. І з кожним роком це підприємство має все більші і більші збитки. Тому ми пропонуємо зобов'язати Чернівецьку міську раду до 1 березня 2016 року провести аудит незалежною аудиторською компанією з метою виявлення об'єктивних причин збитковості цього комунального підприємства. І якщо однією з причин цієї збитковості буде визнана неефективність керівництва, то негайно повинні бути прийняті відповідні кадрові рішення. Будь ласка, шановний колего, ще чинно швидко. Да, будь ласка, дайте відповідь. Олексій Павлович, ви хочете як добавки до проєкту рішення, чи можливо це доручення дасть міський голова? Протокольним дорученням, чи я дам дорученням? Але треба розуміти рівень аудиту, кого ми наймаємо. Тому що аудит був зроблений консультантом, коли готувався цей проєкт, і він буде робитися під час реалізації цього проєкту. Чи ми наймаємо якусь сторонню аудиторську фірму, чи це місцевий аудитор, чи якийсь незалежний з Європи, ми маємо розуміти, що це видатки на бюджет. Тисяч гривень, чи скільки той аудит буде коштувати варто, для того, щоб ми розуміли, що, що 200 мільйонів гривень, чи скільки їх там буде по курсу, будуть освоєні чітко, грамотно і найголовніше компетентно. Це дуже важливий момент. А як, куди включити, ну, запропонуйте. Будь ласка, Чинуш Валерій Михайлович. Доброго дня всім, шановні чернівчани, Валерій Чинуш, фракція «Рідне місто». Хочу вам сказати, що ми не являємося противниками того, щоб брати кредит. Але ми хочемо розібратися в тому, чому планують зробити фахівці. Шановні депутати, шановні чернівчани, при голосуванні за кредит ми розуміємо, що відповідальність буде лягати на нас всіх. І завтра, чи через рік. Скажуть, депутати знову не зробили. Це винні депутати. Того наша фракція просила, і вчора я був на одному з засідань, розібратися детально. Тобто у нас був час, я говорив це на тій сесії, ми вже один кредит дали дозвіл, не знаючи на що за сутки, а мали документи рік. Але вчора на тій комісії було багато вечором питань, ми сиділи допізна. Одне питання, яке мене вразило, вразило багато, яке можна задати, задам. Коли ми говорили за договір, і начальник юридичного відділу сказав, у мене є договір. І коли ми просили принести договір, нас сиділи 12-14 депутатів, боюся сказати, то він сказав, не треба, я вам завтра роздам, пізніше. Ну, поки ніхто не роздавав. Мене здивував фактор. Мене цікавить фактор, чому так. І друге питання в помилках. Це в мене питання до Шипи, щоб сказав, який договір є і чому при всіх. І засоби масової інформації всіх. І друге питання, коли ми говорили про розшифровки, ми ж не проти. Давайте розберемося, на слідуючій сесії приймемо. Нема ніяких питань, ми за. Лиш єдине питання, брати кредит, ми беремо гроші, обережно чужі, вертаємо свої. І ризик, всі розуміють, не треба говорити багато ризику. Але в мене одна помилка, один із депутатів, молодь, нас зайшла досить розумно, грамотно, мені це дуже приємно. І коли на одному питанні він задав вам, каже, вибачте, ну тут ви пишете, що у нас прибутки 1 мільйон 400, але то щось трошки не так, буде 1 мільйон 20. Ну вибачте, ви кажете, да, там помилка. Ну як помилка в ту сторону на 430 тисяч гривень, тобто до євро в рік? Ми робимо математичні розходи. Того я просив би, що ми хотіли розібратися. І фракція «Рідне місто» за те, щоб детально розібратися і проголосувати позитивно це питання. Я дякую. Будь ласка, Марина. Так, перше. Є присутні консультанти. Ще раз наголошую, що є. Прошу? Ні, тому що на комісіях теж задавалося питання, і є представник банку, пані Євгенія. Є шаблонні кредитні угоди. Як для міст України, тобто як для Франківська, для Чернівців, для Києва, так і для міст грузинських, це є шаблонний кредитний договір грантовий і гарантійний договір, який іде на умовах.
До речі, він є на сайтах, але зробили на дисках, тому що це об'ємно, і кожній фракції диск приготовлений. Тетяна Дмитрівна десь має диски. Тетяна Дмитрівна, роздайте, будь ласка, диски. Це шаблонні угоди. Ну, не вірите мені, це смішно. Наступне. Шановні депутати, ми повинні виходити від противного. Що ми втрачаємо? Ми можемо втратити грантову складову, і це вже абсолютно інші кредитні умови. І це вже абсолютно інші техніко-економічні обґрунтування. І там результати будуть не прогнозні 1 400 000 чи 1 080 000, а абсолютно теж інші результати. Перше. Друге. Чого звертаємося до вас, як ви кажете, працювали протягом року, тому що прийшли дуже багато попередніх погоджень, узгоджень, підготовки, і об'єм той величезний, ви тільки частину бачили, які ми вам закидали. Чому говоримо про угоди, і вчора я вжила слово про наміри? Тому що просимо вас надати схвалення, надати дозвіл керівнику комунального підприємства підписати кредитну угоду. Тому що кредит бере підприємство, віддаватиме підприємство, віддаватиме з зекономлених коштів. Але це підприємство, воно охоплює теплопостачанням більше 70% чернівчан. І, звичайно, що ні Європейський банк реконструкції і розвитку, ні інші фонди, тим паче грантові фонди, ви дуже багато роздаєте мільйонів, чи хтось дуже багато просто роздає мільйони, воно би не говорило просто з якимось підприємством без гарантії міста. То яке завдання міста? Не гарантувати? Це наступне. Дати дозвіл керівнику комунального підприємства і меру міста підписати грантову угоду, щоб ми знали, що при виконанні наступних умов, про які я скажу далі, ці грантові кошти зарезервовані за чернівцями. А ці грантові кошти по самій великій ціні, скажімо, сумі, це є 4 мільйони євро, які розраховані, ще раз повторюся, на 300 індивідуальних теплових пунктів для більше, не можемо ми сказати, скільки населення. Тобто це дуже велика кількість чернівчан. І після того, коли ми ці угоди підпишемо, перед нами, перед працівниками міської ради стоять дуже великі зобов'язання ще підготувати величезні пакети документів, подання на Мінфін. Після того, коли ми отримуємо це погодження Мінфіна, скажімо, Тернопільська міська рада чекала 2 роки на погодження Мінфіна. Ми будемо старатися, у нас амбітні дуже мета, що ми зможемо вміститися в 180 днів, а це півроку, і це потім літній період, коли можна щось робити, і спасати ще наступний опалювальний період. Тобто після отримання погодження Мінфіну, всіх документів, які ми подамо, аж тоді буде розглядатися гарантійна угода. Тобто те, про що ви зараз говорите? Чим ми забезпечуємо, чим ми гарантуємо? І ця гарантійна угода буде знову розглядатися вами. Аж тільки після погодження тієї гарантійної угоди, яка вже за затвердженням Мінфіном буде розглядатися вами, аж тоді будуть чинними підписані кредитна угода і грантова угода. До того моменту, а це як мінімум 180 днів, жодна копійка ні гранту, ні кредиту не буде ні на підприємстві, ні в місті. Вона просто буде зарезервована. І аж тоді, після того, як ви затвердите гарантійну угоду, тоді наступають зобов'язання, коли ми вже отримаємо першу виплату. Будь ласка, представник банку. Доброго дня. Шановні, я хочу тільки підтвердити, що наш банк працює у 53 країнах світу. І всі угоди, які підписуються, це кредитна угода,
якщо ви захочете її підписати, вона стандартна для всіх країн і вона не змінюється фактично. Дякую. А скажіть, була в мене тоді запитання таке, просто прояснити депутатам. Хто формує, ну хто є власником Європейського банку реконструкції і розвитку? Ці 53 країни. Ці 53 уряди цих 53 країн, власне. Скажіть, будь ласка, тут ходять у нас деякі депутати, якщо можна так назвати, і розказують, що банк держави, який належить 53 країнам, керівництву міської ради надає відкат чи винагороду за те, що ми лобіюємо цей проєкт. Наскільки це взагалі відповідає дійсності, може відповідати? Я думаю, всі зрозуміли, які депутати це говорять, так? Ну, насправді питання риторичне, я думаю, що всі зрозуміли, що це, да. Да, будь ласка, Анатолій Анатолійович Сана. На яких условиях ви видаєте кредит нам, це перше. Второе, це тим словам, що сказав Олексій Павлович. Я сказав про вознаграждення по грантам. А какое отношение имеет этот банк к грантам, я, честно говоря, не понимаю. Грантам, через букву Т. Грантам, да. Банк дает свой кредит в стране Украина, в которой существуют еще и грантовые линии. Без грантовой линии, если она существует в стране, мы не можем выдать кредит. Поэтому все грантовые организации предоставляют свои деньги банку. Банк формирует проекты. Ваши гарантии? Муниципальные гарантии? Да. Дякую. Олександр Михайлович, будь ласка, вас, до вас було також запитання у Валерія Миколаївича. Я можу лише повторити слова, які тільки що було сказано представником банку. Питання, по суті, типової форми для країн-учасників банку є затверджена, відповідна є практика, і впливати на якісь умови договору стосовно встановлення і процентних інших умов ми не маємо особливої можливості. Що стосується істотних умов договору, вони чітко прописані у проєкті рішення. Сума кредиту, порядок погашення щодо відсоткових ставок, вони вказані у проєкті рішення, і це дійсно ваше право визначатися, чи влаштовують саме ці істотні умови міську раду як гаранта у цих стосунках. Я ще можу додати таке речення, що банк ніколи ще в Україні не звертався до міської ради, якщо підприємство не може погашати тарифи, кредит. Таке становище в нас було в Черкасах. Банк йшов на все, що могли зробити банк разом з компанією. Наприклад, ми вели діалог з Нацкомісією, тому що вони настановлювали ті тарифи, які потрібно. Но міська рада, ми ніколи не виходили на те, щоб муніципалітет брав на себе виплату кредиту. Ну, на деяких була проведена реструктуризація кредиту. Валерій Миколаївич, я просто доповню. Добре, ви тоді. Валерій Миколаївич, я вам надам слово. Ну, я головую. Будь ласка, Марія Дмитрівна. Просто на деяких комісіях ми це ще уточнювали, я розшифрую, що значить Черкаси. Ну, ще повторюся, що ми не є перші, і це в Черкасах це теж теплокомуненерго. Тобто ми говорили про пільговий період 3 роки. 3 роки дається на те, щоб виконати цей проєкт, освоїти кошти, і тому цей період пільговий, по ньому протягом цього періоду не сплачується тіло кредиту. За певних обставин, в тому числі і за проблем з НКРЄ, в Черкасах був затягнутий цей період. Тобто замість 3, там було майже 5.
І банк пішов на зустріч міській раді і цьому комунальному підприємству, продовжив оцей пільговий період сплати кредиту, тому що не всі кошти ще були освоєні. Ну, ще раз повторюся, це не комерційний банк, а банк розвитку. Будь ласка, Чинуш Валерій Миколаївич. Шановні депутати, шановні чернівчани, я ще раз і ще раз хочу звернутися до вашої свідомості і думки, і питання, яке я задав, і що мені відповіли. Я не питався за проблеми, що написано в договорі. Я запитався, чому? Вчора на комісії ми говорили, що є договір, я попросив його принести, сказали, що дадуть сьогодні, і чому сьогодні цей договір не даний, крапка. Дали договір уже? На дисках дали. Все, дякую. Будь ласка, шановні колеги, ще запитання. Бешлей Володимир Васильович. Якщо дозволите, Олексій Павлович, у мене якби декілька питань. Я хочу розпочати з того, з цієї зими, що нас чекає цієї зими, вже завтра. Не дай Бог, якщо будуть морози. Ми вчора були на котельні «Південна-1», найбільша котельня в Чернівцях, попали найбільшу кількість чернівчан. І сьогодні ситуація наступна. Там весною почали капітальний ремонт котла, літом нічого не робили і почали цей котел збирати лише зараз зимою. На сьогоднішній день цю котельню забезпечують роботу. Один котел і ще один напіваварійному стані так само підтримуючи, надає, підтримує той котел, резервний. Але, не дай Бог, завтра буде мороз нижче 15 градусів, пів міста замерзне. Це про менеджмент і управління в комунальному підприємстві. У мене зараз запитання вже негайно до керівника комунального підприємства і до заступника міського голови. Скажіть, будь ласка, бо ми вчора бачили розібраний котел, там ще роботи і роботи, коли завершаться роботи з капітальним ремонтом цього котла. Тому що вже зима і ми не знаємо, яка погода нас очікує завтра. Скажіть, будь ласка. Значить, котел буде зібраний до кінця року і обмуровка його буде до кінця січня. З приводу літнього періоду. Літнього періоду йшла тендерна тяжба, так називаємо, тому що в Україні неможливо провести тендер в один тур. І почалася ця робота в травні місяці і тягнеться до цього часу. І справа в тому, що це такого котла в магазині неможливо купити. Це котел, який треба виготовити індивідуально. І тому ця компанія, київська компанія, вона його 2 місяці тільки виготовляла. І тому такий термін так затягнувся. Так, воно прикро, воно так затягнулося. Але сьогоднішніх 2 котла вистачає на мінус 17 для того, щоб забезпечити нормативну температуру по періоду. Фірма котла, так? Ні, чекай, дайте я завершу. Тобто, чернівчани мають розуміти. Там дві фірми, одна монтує, одна виготовляє. І боятися температури нижче 15 градусів. Не 17... Вчора було озвучено нам фахівцем, 15 показували все. Тобто градус туди, градус сюди, але 20, ми не знаємо, чи 20 градусів нам очікує. Тобто чернівчани мають боятися цього через те, що не зуміли організувати ремонт капітальний котла. Це те, що ми маємо сьогодні. З приводу кредиту. Так само ми всі розуміємо, що якщо ми візьмемо цей кредит, тобто комунальне підприємство «Теплокомуненерго», настане той час, коли воно в рік має сплатити по кредиту 45 мільйонів гривень в рік. Комунальне підприємство наше. В мене питання, а за рахунок чого ми таки на це запитання відповіді чіткої і розрахунків економічних ми не отримали на засіданні постійної комісії. Але скажіть, будь ласка, Олександр Васильович, як ви будете віддавати ці гроші по кредиту, якщо у нас сьогодні «Теплокомуненерго» має 80 мільйонів боргу за газ, і згідно постанови Кабінету міністрів, всі кошти, які оперативні надходять на рахунок «Теплокомуненерго», автоматично йдуть в державний бюджет. Скажіть, будь ласка, як ви будете віддавати кредит, при тому, що у нас борг 80 мільйонів, і уряд ці всі надходження на «Теплокомуненерго» відповідно вилучає у нас?
Поясніть математику. Ну, ви десь щось чули, щось догадали, але правда десь тут посередині. Я сказав, в чому виглядає правда? Ну, не треба, ну, знаєте, от давайте послухаємо те, що я вам скажу, як я керівник підприємства. Ви це можете перевірити, я нічого не видумую. Є 80 мільйонів боргу по газу. Із них 40 мільйонів – це борг держави, яка має, колись їх поверуть, тоді ми їх повернемо. Інших 40 мільйонів – стане заборгованість, яка на сьогодні боргує споживач перед теплоенерго. І якщо це все повернеться, значить ми виходимо в ноль. Тепер ми говоримо далі про 217 постанову, про яку ви зараз кажете. Так, правду ви зараз кажете. Є постанова Кабміну, яка щомісяця алгоритмом розщеплює кошти, які попадають відповідно до законодавства. Тобто є, наші всі рахунки є в Ощадбанку, державному банку. Вони всі працюють по алгоритму, який розщеплює національна комісія, яка встановлює тариф, яка буде потім формувати відповідно до нашого цього кредиту цей договір. Вірніше, договір по кредиту. Вона встановлює алгоритм розщеплення коштів. І які оцінки, які є, такі і є. І тому не 10% і не 8%, а по населенню ми отримуємо 40%, це кожен місяць окремо. Ціле літо ми отримуємо від бюджету 100%, просто бюджет не мав заборгованості, там ніяких не відбувалося речей. По інших споживачах, і от зараз ці місяці, це 8%, 9%, десь приблизно така сума боргу. Цих коштів сьогодні вистачає нам на виплату заробітної плати, на розрахунки по електроенергії, по воді, придбати якийсь необхідний матеріал, а все то решту газовики забирають собі. Така формула в державі існує. Зараз внесені зміни 218 постанови для того, щоб не забирати, бо ця формула приводить до того, що ми в 2015 році переплатили НАК «Нафтогазу», тобто за 2015 рік, майже 7 мільйонів гривень. Це ті гроші, які мали інвестувати в виробництво. І ми б зараз не говорили про котли, які стоять. Якщо був двоставковий тариф, теж ми б цього не говорили, бо коли двоставковий тариф, це означає, що одна постійна складова, куди включені всі витрати по зарплаті, виробництву і все, включено, і вона не залежить від того, що у нас на погоді, там тепло чи холодно. А інша складова – це газ і електроенергія, яка ходить не тільки на виробництво теплової енергії. Одноставковий тариф – це означає, що закінчилася зима, закінчилося виробництво теплової енергії, закінчилися гроші. Все. От в чому вся проблема. Але зараз, в 17-ту постанову, ближче до теми, в ту 17-ту постанову внесені зміни, яка буде передбачати відрахування коштів, тому що тариф складається з складових. Кожна складова має свій процентне відношення до самого тарифу. От ці проценти вони намагаються розкласти таким чином, щоб кожну ячейку, кожен отримав собі свої гроші і надходження. І тоді вже цього, я думаю, в нас не буде, коли ми будемо переплачувати НАК «Нафтогазу» шалені гроші. І до сьогоднішнього дня теплоенерго в Україні, в обласних центрах, найменший борг за газ. І не говоріть, що тут 80 мільйонів. Так, це 80 мільйонів. Нехай держава поверне 40, ми доверимо собі, будемо мати по нулям. Але цього не відбувається. Але в Чернівцях найменший тариф в Україні, в обласних центрів, так на метр квадратний, і найменший борг по газу. Зачем нам нову модернізацію? Але далі, по кредиту, ви кажете, що ми будемо віддавати? Технічне, не все так хорошо. Технічне обґрунтування, якщо ви хотіли то почути, то хто хотів, то почув. Є компоненти. Кожен компонент розраховує витрати і економію. Кожен компонент практично виведення процент економії і суму в економії в євро. І з того, що ви зараз, що я зараз доповідаю, виходить таким чином, що наша економія буде приблизно 1 400 000, а витрата буде 1 800 000, це Валерій дочинив, що, да, Валерій? Це то відповідь, що ви зараз сказали, щось недопонімали. Тоді йшло питання, коли говорилося, що два цифри помилка, то не помилка була, то говорилося, що ми повинні взяти кредит в 1 080 000 євро, а наші доходи, тобто різниця, 1 400 000. Тобто ми з того можемо віддати кредит. От що йшлося. І тут треба чітко говорити все, що говорилося, а не маніпулювати частково. Бешлей Володимир Васильович. Ми чітко вчора від вас чули, що через існування цієї постанови, через існування боргу 40-80 мільйонів неважливо, у вас нема оборотних коштів навіть для того, щоб лампочку купити в котелі. Да. Це ваші чітко слова. Да. Я вже не говорю про те, що ви не зможете євро навіть сплатити по кредитам.
Такого ж вам ніхто не говорив, Володимир Васильович. Це ваша здогадка якась? Не здогадка, тому що всі кошти, які надходять на рахунки комунального підприємства, вони автоматично зраховуються до державного бюджету. Уточняю. Кошти за теплову енергію. Підприємство не тільки виробляє теплову енергію, підприємство має інші доходи. Ми говоримо про три рахунки, які працюють по постанові. Це три рахунки, це на 45 мільйонів. Що? Ті інші доходи у вас в рік складають 45 мільйонів. Ні, вони складають, вони мають менше. Ви так і не пояснили, за рахунок чого комунальне підприємство разом з відсотками і тілом кредитом буде в рік сплачувати 45 мільйонів гривень. 45 мільйонів, я не знаю такої цифри, але це буде за рахунок економії, яку ми отримаємо. Це по курсу, якщо буде курс 20. Якщо буде курс 20, то тариф буде в 3 рази більший. То тариф буде в 2 рази більший. Ну і не тут. Так, шановні колеги, да, Максимюк Василь Сидорович, ви в дискусію якусь починаєте вступати. Бешлей Володимир Васильович, так. Да. Володимир Васильович. Марія Дмитрівна, нехай говорить, будь ласка. Ні, ну просто я бачу, що насправді дуже важкий частина дня у нас позаду. Володимир Васильович, ми були на комісії. Дійсно дуже важка ситуація з теплокомуненерго, не тільки в Чернівцях. Давайте нас дивляться чернівчани. Ми маємо таку можливість, у нас є консультанти, які буквально на наш прохання приїхали з Луцька. Теплокомуненерго. От хай чернівчани теж дізнаються, яких можливостей вони можуть отримати при таких самих умовах, а навіть гірших. Добре, Марія Дмитрівна, ми прекрасно... Бешлей Володимир Васильович, закінчуйте, будь ласка. Дякую. По-перше, Марія Дмитрівна, ми прекрасно розуміємо, що консультантів цікавить 20 мільйонів гривень, тобто 700 тисяч євро, які вони отримають за свою роботу. Тобто вони не просто сюди так приїхали. І це треба всім говорити. Друге, питання, Олександр Васильович, ми можемо з вами дискутувати, ми з вами дискутували на комісії, і прекрасно ми розуміємо, про що ми говоримо. І з приводу, Олексій Павлович, прозорості. Ми сьогодні, рішення так і називається, про надання дозволу комунальному підприємству Теплокомуненерго на укладання кредитного договору. Шановні колеги, ми зараз голосуємо за надання дозволу, щоб підписав директор кредитний договір. Хтось з вас його бачив, от нам його сьогодні дали. Голосуємо тепер. Вам пояснили, що договір типовий, змінам не підлягає. Це перше. По-друге. Шановні колеги, по-друге, в проєкті угоди є всі істотні умови. Назвіть кращі істотні умови. Ну давайте, якщо температура вже Марія Дмитрівна, будь ласка. Назвіть кращі кредитні умови. Марія Дмитрівна, не хвилюйтесь. Ви бачите, вони хочуть заговорити тему, просто і зірвати прийняття рішення. Будь ласка, консультантам. Добрий день ще раз, Андрій Зінченко. Я хочу відповісти на інсинуації даного пана про бажання консультантів заробити 800 тисяч євро. Хоча ми перед цим з ним зустрічалися і дали повні відповіді на всі питання про фінансування консультаційних послуг, як даного техніко-економічного обґрунтування, так і наступного етапу впровадження проєкту. Дані роботи техніко-економічного обґрунтування були вже профінансовані і проєкт був закритий. Це ніяк не зв'язано з частиною впровадження проєкту, на який буде проходити зовсім окремий тендер і буде вибраний, можливо, зовсім інакший консультант. Тобто я не маю зараз впевненості, що компанія «Рамболь» буде приймати взагалі участь в даному тендері на супроводження проєкту. Але, причому, відповідь була на комісії дана, і я не розумію, чому зараз такі заяви. А це така специфіка чернівецької політики, тут просто 5 камер є, розумієте, і треба питання другий раз задати. Ну, тоді я хочу заявити, що ми дали відповідь на це питання, і чому зараз це питання виникло, специфіка специфікою, не хочу сказати, що цей пан відповідь отримав. Дякую. Савтенко Юлія Костянтинівна. Василь Сидорович, зараз я відповідаю. Включіть мікрофон. Колеги, всім доброго дня. Ви знаєте, от сижу, коли почула, що півтора року тому, наче у нас комунальне підприємство працювало наче годинник, не було в нас ніяких зривів, а мережі працювали теж злагоджено, і думаю, ну що ж думають про це журналісти? Цікаво, що ж робити тоді з тими матеріалами критичними, де в садочку замерзали діти, що робити з тими проблемними котельнями? От і ви знаєте, хочу сказати, що так, ризик дуже великий. Настільки великі, тому що попереду у нас Новий рік, так? Попереду невідомо, як у нас покаже ситуацію валюту, інфляція, тарифи, але
Послухайте, шановні колеги, а кому ризикувати? Ну, нас обрала громада. Як ви думаєте, якщо ми прогавимо цей грант і прогавимо цей проект, і таке підприємство, як Теплокомуненерго, воно все одно повинно працювати. Якщо воно буде працювати у збиток, якщо воно буде працювати з такими можливостями, які воно працює сьогодні, все одно ми будемо винні. І скажіть, будь ласка, задайте собі запитання, якщо ми прогавимо цей проект, чи хтось захоче з нами мати справу відтак? Думаю, що не захоче. Тому я впевнена, що ми повинні прийняти рішення на користь громади. Народний контроль підтримує цей проект. І я думаю, що саме депутати мають вирішувати питання, що робити далі. Тому що все-таки прогавити грант і говорити про боргову яму, хоча місто ще боргів немає, ну це трошечки популізм, даруйте. Дякую, думаю, що треба закінчувати обговорення, приймати конкретні рішення. Будь ласка, спасибо. Максимюк Василь Сидорович. Шановні колеги, прошу звернути на проект рішення 8 пункт. Як ми розуміємо, що потрібно буде заключати дві угоди. Це кредитний договір і договір гарантії. Три угоди. Чи грантову угоду? Кредитний договір, грантовий договір і гарантійний. Гарантійний через півроку. Проектом рішення, так, ми доручаємо Чернівецькому міському голові укласти від імені Чернівецької міської ради з кредитором договір гарантії. Я пропоную, коли цей договір буде готовий, винести його на розгляд сесії. Він регулюється не тільки цим рішенням, він бюджетним кодексом України, статтею 17, і ми хотіли би бачити, коли буде він підготовлений, його бачити. Тому пропоную дописати, винести на розгляд сесії. Це є в умовах безпосередньо надання і вступу в силу, але я погоджуюсь, крім того, що це вказано в кредитній угоді, щоб окремим пунктом внесено щось після погодження Міністерства фінансів гарантійну угоду винести на розгляд сесії Чернівецької міської ради. Поставити на голосування. У нас є дві пропозиції. Є пропозиція комісії з питань бюджету та фінансів щодо доповнення пункту 4 проекту рішення під пунктом 4.1 наступного змісту. Створити за рішенням міської ради наглядову раду з числа депутатів та експертів як орган контролю за закупівлями, що здійснюються за рахунок коштів за кредитним договором з ЄБРР, з правом погодження результатів тендерів. Ми в скайп-конференції говорили про те, що тендера контролює банк. І ми можемо з дорадчим правом. Тобто, я думаю, що ми порушимо процедуру, якщо наша комісія буде там блокувати чи змінювати умови тендеру. Тому я ставлю на голосування за цю пропозицію за виключенням з правом погодження результатів тендерів. У нас все рівно в міської ради є достатньо впливу і на керівника підприємства, і на всі решта моментів. А потім ставлю на голосування пропозицію Максимика Василя Сидоровича. Прошу голосувати. Доповнити пункт 4 проекту рішення під пунктом 4.1. Створити за рішенням міської ради наглядову раду з числа депутатів та експертів для здійснення контролю за закупівлями. Прошу голосувати. За 32 рішення прийнято. Будь ласка, Василь Сидорович, сформулюйте. Мрія Дмитрівна, хто? Який пункт? Пункт 8, де йдеться доручити Чернівецькому міському голові укласти від імені Чернівецької міської ради з кредитором договір гарантії. А я пропоную вставити, винести його на розгляд Чернівецької міської ради. Де вставити, щоб у нас потім не було різночтіння? На умовах. Можна? Так, будь ласка, Наталія Яківна. На умовах, вказаних в цьому рішенні, додати та статті 17 Бюджетного кодексу України та винести його на розгляд сесії. Після погодження Мінфіну. Тут одне запитання, далі як ви зверталися, це є пункт 8, а пунктом 12 є, що рішення набуває чинності за умови погодження Мінфіну. Можливо, там деталізувати? Та схвалення Чернівецької міської ради. 12 пункт. Рішення набуває чинності за умови погодження Міністерством фінансів України та там, де умов надання місцевих грантів та схваленням Чернівецькою міською радою умов надання місцевих грантів. Тобто додати до 12? До 12. І там до 8, якщо можна окремо ще зараз. Так, ставлю на голосування. Будь ласка, прошу голосувати. До пункту 12 додати схвалення міської ради. За 34 рішення прийнято. До 8, будь ласка, Наталія Яківна. В
даному рішенні та статті 17 бюджетного кодексу. Та статті 17 бюджетного кодексу. Яка передбачає схвалення міської ради. І самі параметри договору гарантії. Будь ласка, ставлю на голосування. Зніміть голосування, будь ласка. Зніміть голосування. Пункт 8. Доручити Чернівецькому міському голові укласти від імені Чернівецької міської ради з кредитором договір гарантії на умов, вказаних в даному рішенні. Так звучить пункт запропонований. Та статті 17 бюджетного кодексу України, яка передбачає останні умови укладання гарантійного договору. Ну, ми нічого все рівно не будемо робити з порушенням бюджетного кодексу. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. За 32 рішення прийнято. Ще пропозиції до проєкту рішення. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. Секунду. Ой, я ж спитав, чи пропозиції є. Будь ласка, Гавриш Віталій Ярославович. На 10 хвилин перерву, щоб ми зібрались фракцію і прийняли остаточне рішення. 10 хвилин перерви, фракція самопомочі. Будь ласка, ще в кого є зауваження, пропозиції? Зараз, секундочку. Петришин Ярослав Романович. Я прошу все-таки внести пункт про аудит незалежної аудиторської компанії до проєкту рішення окремим пунктом. Поставте це на голосування. Як нам правильно сформулювати, тому що там Лівія Флорівна, якщо ми вносимо, що ми будемо наймати незалежний аудит в цей проєкт рішення, як нам сформулювати, вам доручити розглянути можливість фінансування в наступному році, чи як? І там вказати, і джерела, ну, тобто, місяць на вивчення, на наступній сесії. Я просто депутат місяць. Ну, я вам довіряю, тобто прошу, щоб цей аудит. Це протокольне рішення по результатам. Щоб він відбувся, цей аудит. Да. Вивчити, шановні колеги, прошу протокольним рішенням розглянути можливість проведення незалежного аудиту у 2016 році на підприємстві Теплокомуненерго. Буде вивчено питання, хто може зробити, скільки це буде коштувати, винесено на ваш розгляд. Будь ласка, прошу голосувати. Аудит. Зніміть, будь ласка, голосування. А що? А вони не почули за що? Повторіть, будь ласка. Протокольне рішення вивчити можливість проведення незалежного аудиту на підприємстві Теплокомуненерго у 2016 році. Фахівцями буде досліджено і вам буде дана доповідь про можливості. Прошу голосувати повторно. За 36 рішення прийнято. Будь ласка, Алєвич Аліна Анатоліївна. Секундочку, мікрофон щось. Алєвич. Да, будь ласка. Да. Для початку хотілося б сказати, що сьогодні на робочій групі регламенту ми знайшли, і вона є така стаття в тому регламенту, за яким ми зараз працюємо, про те, що перерву, наскільки все ж таки вона продовжується, вирішує Рада. Хотілося, щоб ви в майбутньому це зауважували, що це не рішення, ну, фактично однієї особи. Друге, можливо, ми, ну, в зв'язку з тим, якби одразу була десь створена ця робоча група і роздали б ці договори, які б ми побачили, такого б не виникало таких багато, ну, багато таких питань. І третє, сьогодні на своїй комісії спільно житлово-комунальної ми почули і я про те, що ми заключаємо сьогодні два договори. Один – це на грант, інший – це на кредит. В рішенню чітко вказано, пункт 8, що це все ж таки договір гарантій. Ну, тобто, чому, ну, таке неспіввідношення таке сталося і це… Було сьогодні сказано, що заключаємо три договори, вони всі три вказані в рішенні. Два договори ми чули на комісії. Ну, рішення, Аліна Анатоліївна, вам роздано, тут є… А після того буде вже ми договір… Тобто, було озвучено те, що після того, коли Мінфін дає нам погодження, ми заключаємо третій договір, договір гарантій. Так. Ви розглядаєте на своєму засіданні, і це ще, крім того, що воно передбачено в кредитної угоді, передбачено умовами банку Європейської ЄБРД,
Але для того, щоб не було ніяких сумнівів, сьогодні ми ще вже проголосували за те, що воно буде чітко прописано, що всі ці договори, і договір грантовий, і договір кредитний вступить в дію після того, як буде затверджений вами гарантійний договір після погодження Мінфіну. Я просто кажу про те, що спочатку була невідповідність і чому. Так, проєкт рішення був такий з самого початку. Будь ласка, Кавуля Андрій Васильович. Шановні колеги, я хочу попросити вас підтримати даний законопроект, тому що на сьогоднішній день, як нам пояснив керівник теплокомуненерго, йде старіння системи. І те, що на сьогоднішній день кожен рік ми надолужуємо тільки ненароблені роботи, проблеми, рано чи пізно прийде той мороз, про який казав Володимир Васильович, і чи в 16-му, чи в 17-му році ми зупинимося в Чернівцях. І тоді це буде проблема, за що ми будемо переживати ще більше, що ми не виконали ту можливість зробити той ремонт, який зараз маємо можливість. І прошу вас надати слово представникам ОСББ, вони хотіли б сказати свою думку з приводу даного проєкту. Будь ласка, від організації, органів самоорганізації населення. Доброго дня, Олексій Павлович, шановні депутати. Мене звати Сердюк Володимир, я голова Ради голів ОСББ Першотравневого району. Стосовно програми кредитування теплокомуненерго, тут можна багато дискутувати, багато говорити. У мене особисто виникає питання, крім фінансових показників даного проєкту, ще питання про менеджменту, який здатен буде впроваджувати цю систему, але у своєму, цю програму, я прошу вибачення, але я би хотів зупинитися на моменті практичному, а саме на теплових лічильниках, які є частиною програми енергозбереження і в експлуатації якого маю вже певний досвід. Я є управляючим декількох будинків, один із них – це двохпід'їзна панелька, де ми прийняли участь у встановленні теплового лічильнику на умовах співфінансування в даному 2015 році. На сьогоднішній день лічильник вже встановлений і плата за комунальні послуги, про що ми так багато говоримо, значно різниця від мешканців будинків, яких такий лічильник не встановлений. Зокрема, якщо в цифрах, то в жовтні вартість квадратного метра опалення становила 5 гривень 30 копійок за метр квадратний або 259 гривень за двохкімнатну квартиру. Вартість у листопаді 7 гривень 40 копійок або 362 гривні за знову ж таки двохкімнатну квартиру 49 квадратних метрів. Згідно цієї програми реформування теплокомуненерго, один із пунктів – це встановлення лічильників тепла у всіх житлових багатоквартирних будинків. Що це дає? По-перше, це дає нам хоча б якесь уявлення про те, скільки теплової енергії взагалі потрібно. Наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, нехай мене поправлять, теплокомуненерго зараз важко зорієнтуватися, не маючи приладів обліку, в тому, скільки фактично теплової енергії генерують котельні міста Чернівців. Тому це в певній мірі воно питання вирішить. Друге дуже важливе питання, яке передбачено, вирішення якого передбачено цією програмою, це встановлення індивідуальних теплових пунктів. Мова йде про те, що в залежності від температури на вулиці будинки, які знаходяться ближче до котельні, будуть одержувати саме стільки тепла, скільки їм потрібно, за рахунок застосування трьохходових клапанів або іншої технології, а будинки, які знаходяться далі від котельні, не будуть холодними, а в свою чергу котельня буде генерувати саме стільки тепла, скільки потрібно для всього мікрорайону. Тому це питання також є надзвичайно важливим. Крім того, звертаючись, користуючись можливістю наявності преси, звертаюся до мешканців багатоквартирних будинків стосовно того, що для участі в будь-яких програмах, яких є багато програм по енергозбереженню в багатоквартирних будинках, як державних, так і міських програм, за що велика вдячність, самоорганізовуватися у створення ОСББ або принаймні будинкових комітетів для відстоювання своїх прав і можливостей. Конкретно по тепловому лічильнику, що він нам обійшовся? По програмі державної міської підтримки сфери енергозбереження для мешканців двохпід'їзної панельки вартість лічильника становила 43 тисячі гривень, при цьому співфінансування міського державного бюджету становило 80%. Міського. Міського, ну так, міського бюджету 80%. 20% це було компенсація співфінансування мешканців, що у розрахунку на квартиру дало 100 гривень в середньому на одну квартиру.
На сьогоднішній день воно вже 3 рази окупилося, цей лічильник. Но є один момент. Теплові лічильники, вони ефективні у своїй експлуатації в будинках, в яких проведено більш ширші заходи по енергозбереженню, зокрема утеплення будинків, заміна вікон і дверей. Тому для того, щоб можна було проводити мешканцям дані роботи в своїх багатоквартирних будинках, вони повинні самоорганізовуватися в ОСББ. Дякую. Дякую. Шановні депутати, в кого ще є зауваження, пропозиції до проекту рішення? Продан Василь Сафронович, будь ласка. Всім доброго дня. Вітаю. Продан Василь, фракція «Рідне місто». Хотіли бути розпати? Ми сьогодні приймаємо, чи не приймаємо, дуже важливе рішення про те, що ми запозичуємо близько 300 мільйонів гривень. Це не перший такий великий кредит, який ми беремо. По суті, міська рада вже набрала кредитів на суму, яка майже дорівнює річному бюджету міста Чернівці. Прийде час через рік, два, три, коли прийдуть пікові виплати і тіла кредиту, і відсотків, і нам всім перед тим, як приймати такі рішення, треба дуже добре подумати, чи буде нам тоді чим платити. Ми, звичайно, розуміємо, що модернізувати теплокомуненерго обов'язково, мережі обов'язково. Але ми за те, щоб таке рішення приймалось виважено, і для цього, щоб нам потрібен час, щоб приймати виважене рішення на користь громади. Такого часу нам не дають, як було з попереднім кредитом, так і зараз. Це при тому, що ми зичимо гроші, це при тому, що у нас на рахунках є 140 мільйонів гривень, які ми не маємо куди використати, не можемо знайти їм використання. Скажіть, будь ласка, я до представників теплокомуненерго, вам вистачить таких грошей, щоб провести модернізацію і, наприклад, на найближчий рік, два, три, тому що вони є сьогодні в нас. В минулому році ми не використали, в цьому не використовуємо. Для чого ми набираємо кредити, якщо кошти у нас є? Це по-перше. Інші застереження, які у нас існують. Нам і на попередній сесії, і вчора казали, що не переживайте, це просто договір про наміри. І буквально за 10 хвилин до сесії, коли була скайп-конференція з представниками банку, вони сказали, який ще договір про наміри? Це ви підписуєте вже угоду. Тобто, якщо це угода, будь ласка, ну не вводьте нас в оману. Кажіть правду, щоб ми, депутати, мали правдиву інформацію про те, за що ми голосуємо. Нічого страшного, всі ми дорослі люди з життєвим досвідом. Просто кажіть правду, щоб ми могли прийняти правильно і зважене рішення. Тут так само ми даємо муніципальні гарантії, і може так статися, що нам треба буде відповідати майном громади. Тільки що нам буквально зранку роздали статтю, як мер Черкас розказує, що вони завдяки цьому кредиту економлять 19 мільйонів гривень на рік. А тут нам вже розказують, що їм навіть виплачувати нічим, і їм вже реструктуризують. То як це все співвідноситься? Ми не за те, щоб не голосувати за це. Ми за те, щоб нам давали можливість при прийнятті настільки важливих рішень мати час на обговорення і на прийняття цього рішення. Рішення любе потребує обдумування, любе рішення. Сім'я бере телевізор, вона ніколи не візьме без того, щоб не подумати, потрібно це чи не потрібно. Можуть вони виплачувати відсотки чи не можуть. Тому тут у нас є спеціаліст в залі, ще Ярослав Васильович Кірпушка. Я би дуже просив надати йому слово і почути його позицію з цього питання. Я думаю, що вона може нам допоможе прийняти правильне рішення. Будь ласка, Марія Дмитрівна. Перед Ярославом Васильовичем я би хотіла почати з завершення вашого зауваження, Василь Сафронович. Що стосується Черкас, і що стосується, що ми ще роздрукували просто приклади, що ми не єдині, що проблеми на теплокомуненергах, вони є у багатьох містах,
Але міста з цього виходять, вони вже економлять, люди вже користуються нормальним теплом. Ви тільки що чули голову ОСББ. Але я говорила про Черкаси не за те, що їм нема що віддавати, а те, що банк розуміє проблеми громади, і він пішов на реструктуризацію, продовження терміну в зв'язку з неосвоєнням протягом 3 років періоду, продовженням терміну невиплати кредиту. А чи він виплачує, чи не виплачує, ви можете зараз спитати навіть не у мене, а спитати у фахівців. Причому у вас була сьогодні така можливість, і ви про це запитували, і вам розказували. Наступне. Знаєте, ми не є, місто Чернівці не Москва, не Київ. Ми є красиве, хороше, толерантне, як ми себе називаємо, провінційне місто, обласний центр. Ми маємо декілька каналів, сьогодні вони всі тут присутні. Ми маємо FM-станції, сьогодні тут є журналісти. Скажіть, будь ласка, ну просто звертаюся, ви можете сказати, як так і чи ні. Скільки разів в інтерв'ю Олексій Павлович, скільки разів в інтерв'ю я, скільки разів запрошували вас, я звертаюся до засобів масової інформації і сподіваюся до тих чернівчан, які ці засоби масової інформації слухають і дивляться. Скільки разів ми говорили про проблеми, про те, що ми достукуємося і ми просимося до цих фінансових установ, які працюють вже з багатьма громадами, працюють успішно, і ці громади вже набувають. А ми мерзнемо, і ви говорите про те, що у вас нема боргів. А що ви зробили протягом цього часу? Вибачте. Будь ласка, Ярослав Васильович. Доброго дня. Не слухайте телевізор і радіо. Будь ласка, Ярослав Васильович. Рідно. Доброго дня. Я був на дні депутата по попередньому кредиту. Так випало, що я на сесії зараз по цьому кредиту. Дві дуже важливі речі, хороші речі я побачив. Перше, абсолютно щиро, я захоплююся Марією Дмитрівною, її талантом і мужністю, за якими вона просуває, відстоює ці дві позиції, ці два кредити. Друге, мені подобається думка, швидше кулуарна, ніж публічна, тому що, ну, хто ж скаже громадянам міста, що, а якщо ми не будемо платити по цих кредитах, то що нам буде? А, до речі, нічого особливого не буде. Якщо відверто, да, от Черкасам реструктуризували, ще комусь щось. І тому це, ну, настоящий, це чомусь російська приказка, настоящий русський не відповідають по кредитам. Тобто, якщо тут русські, то чому би і ні. Слава Богу, а потім процедури реструктуризації. Але, якщо це відповідальне рішення, так як це звучить тут постійно, і враховуючи теж це третій кредит, ну, і не маленький, справа навіть не в тому, на яких умовах, дорого, дешево, скільки це буде коштувати. Просто, ну, моя пропозиція, може не сьогодні, може колись, зробити просто так стовпчик, та, виставити стовпчики колоночками зобов'язання, які виникнуть перед міською радою по цих кредитах, ну, там, щомісячно чи щоквартально, і порівняйте з бюджетом як таким. Тобто, можемо, не можемо, ви ж розумієте, що на утриманні міської ради ще є хтось. Освіта, культура, фізкультура і спорт, охорона здоров'я, і просто неймущі соціально. Ну ви ще до цього не дійшли, але це буде. Третя підстава для оптимізму полягає в тому, що в наступному році буде гірше, ніж у цьому році. Це ви повинні теж мати на увазі, що насправді бюджет буде виконуватися набагато гірше, і тому перекривати ці розриви буде дуже складно. Щодо водоканалу, щодо тепломережі. Ну, дивіться, є таке комунальне підприємство «Водоканал». Не хотів би, але знаю, скажу зараз чому. Справа в тому, знову ж, можу не знати точної цифри, цього року за зобов'язаннями «Водоканалу» з міського бюджету виділено 14 мільйонів гривень. Які не прик... Тобто, якщо тепломережа не буде виконувати зобов'язань, у вас з'явиться вибір або не платити, або взяти з міського бюджету за рахунок інших якихось статей, заплатити по цьому кредиту. Але я би мав почати з кінця. А сьогодні рівно 2 роки, як підписаний контракт між міською радою і Євросоюзом по реконструкції очисних споруд міста Чернівці. Кошти міській раді надійшли на рахунок у січні 2014 року. Це, нагадую, це 15-й. Проект вже двічі продовжений. Станом на сьогодні
Ой, не зроблено, ну, скажімо так, майже нічого. А він мав закінчитися 18 жовтня. А зміст, ну, ніби не, технічно не складний, а це є будівництво пісковловлювачів двох таких установок, які мали відбирати дрібну фракцію з наших сточних вод. І тому, от дивіться, кошти по цьому проєкту були проплачені 15 листопада цього року. Це перший рік, ми ледь-ледь закінчуємо ще, чи протягом двох років. Не буду далі розповідати про якісь деталі, я просто проєктний менеджер, мушу вам це сказати, що менеджмент міської ради не, ну, продемонстрував на невеликих проєктах, що він не вміє це, не може це робити, просто-напросто. І тому я прихильник чого би був. Я б, до речі, дійсно не відмовлявся від кредитів, я б їх зменшив разів в 5 або в 10. Да, і сказати, давайте потренуємося, бо я не дуже уявляю, ви уявляєте організацію в місті Чернівці, яка за рік 36 дитячих садків і шкіл реконструює в напрямку термомодернізації? Я цього не уявляю, тому що, знову ж таки, я маю приклади 4 проєктів, які ми виконували спільно з менеджментом міської ради. Я ще раз не буду розшифровувати. Або, якщо ви йдете на цей шлях, ви повинні якісно змінити менеджмент міської ради, якісно, тоді може. Якщо в цьому складі, то точно ні, наперед усе відомо. Тобто не можуть... Ярослава Васильовича, будь ласка, прошу завершувати. Я розумію, так. Да. Дякую. Тому, дивіться, і ще, для того, щоб було зрозуміло, що не тільки кредит, бо як на мене, оця сума кредитів – це приблизно подолання прірви у 2 стрибки. Я думаю, що міський бюджет не зможе обслужити ці, а може і ще якісь кредити. Це буде дуже складно, дуже. Дивіться, є ж варіанти, вони тут звучали, я ще раз можу наголосити. Наступного року стартує конкурс проєктів в програмі «Україна-Румунія». Там 60 мільйонів євро, там конкурс проєктів, і знову, то не кредити, а то міжнародна технічна допомога, де 90% коштів є незворотні взагалі, а є тільки 10% співфінансування міської ради. Про це не велася мова. Далі тут правильно і Марія Дмитрівна сказала про те, що а є закон про ЕСКО. Так? Тобто шляхів чи засобів вирішувати ці проблеми насправді є багато. І цей, котрий є, він не найоптимальніший, а, як завжди, це поєднання кількох засобів і кількох можливостей. Дякую. Дякую за інформацію. Дійсно, ви підняли дуже багато питань в одній відповіді, в одному своєму зверненні. Я переконаний, що ми обов'язково зберемо депутатів міської ради нового скликання для того, щоб ознайомитися з результатами тих проєктів, які міська рада робила з вами, з усіма результатами цих проєктів, з усіма документами, щоб розібратися. Будь ласка, представник банку. Я не розумію, чому ви наголошуєте, що міська рада буде виплачувати кредит. До бюджету цей кредит нічого немає. Кредит заключається між банком і підприємством. Якщо банк не був би впевнений, що комунальне підприємство виплатить цей борг, тіло кредиту і відсотки за економію, яку підприємство отримає від впровадження цього проєкту. Банк би ніколи не надав би кредит підприємству. Ще раз, підприємство бере кредит, не місто. Дякую. Продан Василь Сафронович. Ну, всі ж мають виступити. В такому випадку, якщо банк настільки впевнений в цьому підприємстві, давайте з цієї угоди, з цього рішення викреслимо пункт про комунальні гарантії, муніципальні гарантії. Да, зрозуміло. Це по-перше, я ще хочу сказати буквально. Це стосовно так дійсно менеджменту міської ради, стосовно супроводу таких проєктів. У нас було 2 невеличкі гранти, які були абсолютно провалені менеджментом міської ради. Відповідальні за ці 2 проєкти були пан Леонтій. Ці люди, ті самі люди вказані тут, як відповідальні за цей проєкт, як 2 заступника міського голови. Може нам спочатку обрати заступників міського голови, які будуть в наступному відповідати, а після цього тільки приймати це рішення?
Значить, Василь Сафронович, ми розбиралися в попередньому скликанні, якщо депутати нові за цим не слідкували, ви за цим слідкували за всім. Жодної провини ні Марії Порчук, ні Георгія Леонтія в тому, що ці проекти гальмуються, я не бачу. Повторюю ще раз, ці проекти у нас висять, мається на увазі, вони в роботі, ми зберемо обов'язково депутатів, покажемо все. Більше того, можу сказати, я поважаю Ярослава Васильовича, його виступи, його експертну оцінку, яку він дає. І ніхто не заважає депутатам включити його до складу тої ради, яка буде наглядати за керівником підприємства, який відповідає за реалізацію цього проєкту. Але, шановні колеги, хочу повідомити, що це і тут обговорювалося це. Я не хочу це говорити, але змушений говорити ще раз і ще раз, коли приходить Ярослав Васильович і розказує, яка погана міська рада. Я вже говорив, в мене є документи, як у службової особи, під грифом для службового користування, які не радять міській раді мати справи з Ярославом Васильовичем. От і все. Шановні колеги, будь ласка, Марія Дмитрівна. Василь Сафронович, давайте, я пропоную переходити до голосування. Щось є? Да, будь ласка, Гавриш Віталій Ярославович. Ну, перше, ніж ми приступимо до голосування, хочеться закликати вас і органи міської ради, виконавчу в першу чергу, щоб не виникало взагалі таких ситуацій, як виникли сьогодні фактично, як виникли з кредитом, прийняттям кредиту НЕФКО. Якщо є якісь будь-які кредити або будь-які важливі рішення, ми просимо, я думаю, перший раз це буде нормально, якщо ми просимо, щоб це обговорювалося заздалегідь. І якщо б це було хоча б 2 тижні часу, я думаю, це вже би не виникло таких ситуацій. І навіть вчора, на перший раз, коли ми приймали рішення, ви сказали, що ми створимо робочу групу через тиждень. Як ми не проголосували, робоча група була на вечір. Тобто, якщо ми хочемо, то ми можемо десь чимось сприяти. Власне, з цього ми просто перший раз просимо. І від нашої фракції, я думаю, і від колег-депутатів, щоб важливі рішення, а це є архіважливим рішенням, мабуть, для Чернівецької міської ради, для взагалі нашої Чернівецької громади, за такі рішення нас повідомляли заздалегідь, щоб не виникало більше ситуацій, що хтось десь сказав, що треба приймати це швидше, тому що грошей не дадуть. Дякую. Шановні колеги, я абсолютно з цим погоджуюсь. Дивіться, можу тільки прояснити ситуацію. У нас змінився склад ради. Рік ми працювали над цим проєктом, є присутні журналісти, які були на презентаціях, в сесійній залі презентували проєкт по утепленню шкіл. Тут були депутати попереднього скликання, яким це було цікаво. Депутати, яким це не було цікаво, вони сюди не ходили, не слушали, не приходили за інформацією і таке інше. Це перше. Друге, на жаль, фонди європейські, і всі решта, вони не прив'язані до нашого закону про доступ до публічної інформації, до нашого графіку проведення сесій. Був опублікований проєкт рішення 30 листопада і мав розглядатися в січні, але прийняли рішення в Європі, що ми можемо втратити ці кошти. Таке рішення прийняли, що ми втратимо кошти гранту, якщо не приймемо рішення цього року. Тому ми в понеділок привезли всіх, зробили велику презентацію. Фактично сьогодні п'ятниця, тиждень був для плідної роботи. Ми задали всі питання для того, щоб прийняти певне рішення. Безперечно, я тільки за те, щоб депутати міської ради включалися в процес таких проєктів на самому початку, як тільки у нас відбуваються якісь перші робочі групи. Обов'язково включати, бо ми зацікавлені. Бо сьогодні ми фактично маємо проблеми, яких би не мали би мати. Але це пов'язано зовсім не з тим, що ми проти цього. Просто новий склад ради, який працює всього декілька тижнів, має прийняти рішення по тим проєктам, які розроблялися роки. Рік, півроку, 9 місяців. Тому треба вимушені працювати в екстремальних умовах. Вимушені проводити 3 пленарних засідання. В тому числі в січні. Такого теж ніколи не було, щоб сесія йшла, одна сесія розтяглась на 2 місяці. Проводимо все нормально, в січні місяці проводимо чергову 3-ю сесію, входимо в нормальний робочий графік. Це абсолютно нормальний процес. Світ на сьогоднішній день вимагає більш швидкого прийняття рішень, ніж раз на місяць. Шановні колеги, якщо немає більше зауважень до проєкту рішення, будь ласка, Чесанов Анатолій Анатолійович. Що? Так я бачу, Василь Сафронович, чого ж ви руку тягнете, Анатолій Анатолійович? Василь Сафронович, Продан, будь ласка. Шановний Олексій Павлович, ви кажете, що цей проєкт рішення був опублікований 30 листопада, а він завізований тільки 11 грудня. Як він завізований, міг бути опублікований?
Як проєкт в різному? Як проєкт в різному, так. Тому ми саме тому із-за таких неспівставностей, із-за таких розбіжностей, із-за того, що ви рішення намагаєтесь приймати під тиском, із-за того, що в зал ви приводите людей, наприклад, вчора тут було 10 представників охорони Калинівського ринку, і саме тут... Я нікого в зал не привожу, Василь Сафронович. Ви щось перепутали. Зараз не режим Януковича, і ніякі рішення тут під тиском не приймаються. Будь ласка, не перебивайте. Да, будь ласка. Під час Януковича. Зауваження до проєкту рішення, будь ласка. Так, тому ні, я хочу оголосити позицію фракції, що в таких умовах, коли не дають прийняти зважене рішення, не дають на цей час, фракція «Рідне місто» не буде підтримувати це рішення. Чомусь в цьому ніхто навіть не сумнівався. Шановні колеги, поводився, що йому не потрібні муніципальні гарантії. Давайте поставимо це питання на голосування. Не грайте варіата, Василь Сафронович. Банк на це не погоджується. Ми власник підприємства і ми несемо зобов'язання, якщо підприємство не справиться. Це є умова, і ви як підприємці рідного міста, які брали неодноразово кредити, це чудово знаєте. Будь ласка. Ми не можемо так зробити, тому що власник є муніципалітет. Це муніципальне підприємство. Це не Мілінчук, який керує підприємством. Це муніципалітет. Ми без власника нічого не можемо зробити. Шановні колеги, шановна громадськість, ми сьогодні в прямому ефірі. Ми обговорювали це питання неодноразово. І сьогодні звучали і проблеми по водоканалу. Можу сказати свою позицію. Сьогодні Володимир Бешлей озвучив, що є Південна-1, це одна з найбільша наша котельня, яка опалює проспект Комарова, Стасюка. Ми знаємо, що є проблеми там з мережами, ми проблемно запускаємо кожного року, все гірше і гірше запускаємо опалення, тому що мережі зношені. Котли там знаходяться в аварійному стані. І у нас є два варіанти. Або ми нічого не робимо, і тоді в одну прекрасну зиму чернівчани почнемо мерзнути, або як цивілізовані люди і газди позичаємо кошти, отримуємо технічну допомогу і грант, міняємо обладнання, замінюємо мережі, отримуємо в квартирах нормальне тепло і з зекономлених коштів віддаємо кредит. Або ми нічого не робимо, або ми слухаємо міфи про якісь кошти, які у нас на рахунках не освоєні, які ми зараз маємо всі кинути в теплокомуненерго і забути про те, що нам треба реконструювати і будувати садочки, дороги, лікарні, школи, виплачувати зарплату бюджетникам. Ми ніколи в житті не назбираємо цих коштів для того, щоб зробити ці роботи за 3 роки. За 5 років керування рідним містом, нічого не було зроблено. Ми маємо міняти підходи. Ми маємо це робити. Ми 14 мільйонів гривень заплатили водоканалу, дали допомоги, щоб він збитковий міг розрахуватися за електроенергію. І якщо ми не візьмемо від німецького уряду 17 мільйонів євро, щоб замінити насоси, які споживають аж занадто електроенергії, щоб не замінити труби, які течуть, то тоді це буде проблема завжди. Треба позичити кошти, замінити труби, замінити обладнання, отримати нормальну якісну воду і потрохи віддавати. І забути про проблеми з опаленням і водопостачанням в місті Чернівці років на 20, 30, а то й 40. Тому треба приймати таке рішення, я вас до цього закликаю. Шановні колеги, ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Будь ласка, да, Віталій Михайлович. Дякую. Якщо тут вже йдуть звинувачення на мою адресу, ви знаєте, що 3 роки... Я вас не згадав. Да, ви сказали, що нічого не робилося. То, шановні колеги, шановні чернівчани, шановні присутні в цьому залі, я хочу сказати, що 3 роки модернізація теплокомуненерго проводилася вчасно. Коли закінчився опалювальний сезон, вже починали готуватися до нового опалювального сезону. Було модернізовано 18 котелей, замінено біля 30 кілометрів теплотраси. Будувалися садочки, відкривалося 24 групи, в садочках за 3 роки. Будувалася лікарня,
закінчила будуватися, яка 6 років не могла збудуватися. Було зроблено дуже, шановні колеги, було зроблено набагато більше, що було зроблено за цих півтора року. Якщо буде зроблено хоч на 10% того, що було зроблено за 3 роки, туди буде тільки добре для чернівчан. Дякую. Шановні колеги, я пропоную припинити обговорення. Олександр Васильович, не треба, не треба. Отут на початку коротка ремарочка. Депутат Чесанов сказав, що в 2012 році на вулиці Кишинівській будувалася якась котельня, де віджали нормального підприємця, де не дали побудувати 13-й рік, де не дали побудувати, прозоро провести тендер, поставити нові котли. А хто тоді керував містом, Віталій Михайлович? Хто був головою комісії ЖКХ? Ну навіщо цей цирк? 13-й при вас віджимали підприємців, не ставили нормальні котли. Беріть відповідальність на себе. Шановні колеги, в мене є пропозиція припинити обговорення і проголосувати проєкт рішення в цілому. Будь ласка, прошу не наполягати на виступах. Прошу голосувати, пам'ятаємо рішення, надзвичайно відповідальне. Прошу голосувати. Проєкт рішення в цілому. За 32, рішення прийнято. Гарно дякую. Гарно дякую депутатам за те, що надали можливість змінювати місто на краще. Перед нами дуже велика відповідальна робота. Я не можу не сказати, що я як міський голова не розумію всієї відповідальності або не переживаю за якісь економічні негаразди, зміни курсів і всього іншого. Покажіть по фракціям, будь ласка. Але якщо ми не будемо брати на себе відповідальність і робити на благо громади, то нічого не зміниться. Дякую. Будь ласка, наступний проєкт рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради. Да. Про звернення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання до президента України Порошенка Петра Олексійовича та Верховної Ради України. Рішення вам роздано, зауважень не було, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Щодо ситуації в Кривому Розі, прошу голосувати. За 40, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання Верховної Ради України та Президента України щодо недовіри уряду та відставки прем'єр-міністра. Рішення було озвучено, роздано, прошу голосувати за основу і в цілому. Да, будь ласка, Бабух Тарас Васильович. Є пропозиції до проєкту рішення? Да. Прошу голосувати. Проєкт рішення за основу. За 30, рішення прийнято. Будь ласка, озвучте. Ви подивіться, зверніть увагу, порівняйте. Білюк Андрій Робертович. Прошу доповнити проєкт рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання до Верховної Ради України та Президента України щодо ініціювання недовіри Кабінету міністрів України та відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та додати пункт 4. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань законності, прав і свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. А контроль який? Виконання рішення якого? Ну, надіслати адресатам? Чи як? Да. Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію Люка Андрія Робертовича. Прошу голосувати. За 21, рішення не прийнято. Що зміни? Ще зміни до проєкту рішення, правильно? Більшістю приймається. 22 голоси. Будь ласка, Чесанов Анатолій Анатолійович. Покажіть по фракції.
Ну, вже збилось. Я пропоную пропозицію депутата Ілюка розбити на дві частини. Перше – це результативна частина, а друге – це четверте контроль виконання. Дякую. Ну, формулюйте зміни до проекту рішення. Формулюйте пропозицію. Пропозиція не пройшла. Формулюйте першу, другу. Є там проєкт. Дайте проєкт. Ні, там зберіться. Прошу... пан Ілюк. Хто з рідного міста не голосував? Признавайтесь. Будь ласка, формулюйте, що не кажуть, пропозиції. Пан Ілюк запропонував, вона не прийнята. Анатолій Анатолійович, ви взяли слово, я формулюйте сказав, пропозиції. Є пропозиції. Я так розумію. Включіть мікрофон. Включіть, будь ласка. Бешли. Я так розумію, що комісія по законності не хоче брати на себе відповідальність, щоб передати пану Яценюку і Верховній Раді, і Президенту це відповідальне звернення. Тому я пропоную доповнити цей проєкт рішення четвертим пунктом. Контроль та організацію за виконання рішення покласти на Чернівецького міського голову Олексія Каспрука. Дякую. Поставте, будь ласка, на голосування. Будь ласка, ставте на голосування. За 25 рішення прийнято. Дякую. Отак, Володимир Васильович, дуже серйозні відповідальні рішення перетворюються на клоунаду. Будь ласка, ще пропозиції до проєкту рішення. Ставлю на проєкт рішення на голосування в цілому. Прошу голосувати. Так, зніміть з голосування. Давайте пропозиції до проєкту рішення. Нема три пункти. Що там? Що? Колеги, будь ласка. Хто формулює? Бешлей Володимир Васильович. Дякую нашому колезі, який помітив дійсно, що апарат при підготовці рішення тут одну таку ловушечку заклав. Апарат його і не готував. Так, апарат готував. Перше, шановні колеги, зверніть увагу, про звернення депутатів Чернівецької міської ради чи сьомого скликання до Верховної Ради та Президента України. І ми тут маємо далі написати, згідно статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, Чернівецька міська рада вирішила. І далі по тексту. Будь ласка, поставте на голосування пропозицію. Будь ласка, прошу голосувати, шановні колеги. На статтю. Голосуйте, будь ласка. Ставте на голосування. За 25 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 31 рішення прийнято. Присутній громадянин Фуга, який не змог пропустити. Покажіть по фракціям, будь ласка. Покажіть по фракціям, будь ласка. Будь ласка, пан Фуга, прошу до слова. Шановні колеги, мова йде про рішення номер 16, пункт 40. Відмовити Фузі Василю Івановичу. Так, я Фуга Василь Іванович, дитина війни, ветеран праці, пройшов війни,
41-45 рік і Голодомору 46-47 рік. Працював на об'єктах Радянського Союзу. Будували комунізм. От. І маю четверо дітей, четверо внуків. При народженні близнят, двох дочок, була нагорода, отримали квартирну чергу. І після... Після цього, значить, ми знали, що квартиру отримати неможливо. Взяли, значить, звернули в департамент, отримали за три черги на квартиру, отримали одну чергу на земельну ділянку. Отримали. В даному випадку, значить, я залишився на 7 квадратних метрах житлової площі. Згідно закону, земельного законодавства, я маю земельну ділянку на Шухевича, за якою користую вже 25 років. Згідно статті 119 земельного законодавства, якщо людина користується земельною ділянкою більше 15 років, має право її приватизувати. Земельний департамент гвалтує це законодавство і не допускає, навіть не допускав сюди в зал. Вчора проголосували, навіть не вказує моєї фамілії. Не знаю, хто Іванческолу дав право гвалтувати законодавство земельне. Прошу, значить, надати в приватну власність земельну ділянку 4,5 сотих, якою я обслуговую і вже 25 років. І прошу для правової оцінки надати слово професору ЦГУ, депутату міськради Якимчук Наталії Яківні. Будь ласка, Наталія Яківна. Раз до мене звернулися. Справді, якщо по генплану, хотіла би почути чітко роз'яснення. По генплану там вже ведуться певні роботи по багатоповерховій забудівлі навколо чи ні? Чи справді буде вибивати з контексту забудівля особняком? Чи, якщо можна? У нас є одна проблемка. Ми повернулися до питання, представників департаменту немає, але по тому мікрорайону є розроблено... А, є, Віталій, я вибачаю. Якщо... Будь ласка, Віталій. Дайте роз'яснення. Є питання. Значить, ми ж, якщо на Дубінській, на Шухевича не можна будувати, то між Ров'янською і Дубінською в тому прольоті вже будується збудований двохповерховий будинок на два під'їзди. Дайте там рядом, чому не можна? Чому не можна? Віталій, будь ласка, дайте можливість до мікрофону підійти представнику департаменту. Відповідно до генерального плану забудови, ця територія відноситься до багатоповерхової житлової забудови, де індивідуальне будівництво не передбачено, де звернувся заявник. Додатково інформую, що сім'ї заявника, двом дочкам виділена земельна ділянка на вулиці Хрещатинській, 22В під будівництво, і дружині виділена земельна ділянка на вулиці Бідняка, 15, теж під будівництво житлового будинку. Будь ласка, дам Порша Олександрович. Порша. Наразово і до нас, і до, мабуть, до всіх фракцій. Я пропоную, якщо є там проблема, то давайте виділимо ділянку в іншому районі міста. Мабуть, погодимося з ним. Ну, якось... Заявник на черзі не перебуває. Ну, я розумію, що не перебуває. Ну, давайте зробимо все, щоб людині допомогти. В моменті на цю земельну ділянку немає. Іначе кінця цьому не буде. Будь ласка, Якимчук Наталія. Вивчити це питання. Дана земельна ділянка, яка сьогодні обслуговується, справді вже націлена на те, що там буде відбуватися багатоповерхове забудівля, аналогічно, рівноцінно тій, яку зараз він має обслуговані, дати недалеко, в тому районі, де вже відбувається індивідуальна забудова. На цю земельну ділянку документів немає в заявника. Розгляньте можливість про виділення
У нас, Наталія, у нас є прийнято рішення про те, що земельні ділянки в цьому ареолі, там де привабливо економічно, вони йдуть тільки виключно на продаж. Виключення ми зробили для сімей загиблих. Шановні колеги, є пропозиція повернутися до питання, зняти на довивчення, не відмовити, зняти на довивчення. Прошу голосувати. Повернення до питання номер 16. Ну, не думаю, що довивчення допоможе. За 36, рішення прийнято. Пункт 40, питання номер 16, відмовити Фузі Василю Івановичу, зняти на довивчення. Прошу голосувати. За 36, рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. За 38, рішення прийнято. Будь ласка, Пуршага Олександр Іванович. Я звертаюся з проханням, що ми повернулися до питання проекту номер 19. Ще раз розглянути це питання, так як є в залі присутній Макух Василь Іванович. І я пропоную, щоб ми надали слово, щоб ми ще раз проглянули це питання. Будь ласка, Василь Іванович. Добрий Давайте день. Послухаємо, потім проголосуємо. Перш за все, я Макух Василь Іванович, директор товариства «Дружба». Значить, перше, я хочу подякувати вас за те рішення, яке вже прийнято, але я би хотів і просив вас. Будь ласка, ставлю на голосування про повернення до питання номер 19. Прошу голосувати. За 36, рішення прийнято. Значить, перше, що я просив би, у нас пройшов обмін 15 соток землі на 15, але є така аргументація, щоб нам додали 27 соток. Чому? Перше питання. Коли у 2005 році нам виділяли земельну ділянку, нам спочатку виділили 25 соток. Потім на прохання громадян, мешканців мікрорайону Руський, ми від 10% відмовилися, це був 2006 рік. І друга аргументація – це те, що оцінка земельної ділянки 15 соток на сьогоднішній день дорівнює оцінці землі 27 соток. Чому саме так? Земельна ділянка 15 соток землі знаходиться в центрі мікрорайону Руський, а земельна ділянка 27 соток знаходиться на околиці. Тому я би просив, щоб ви підтримали цю пропозицію. І останнє, що хотів сказати, це все ж таки ми у цю земельну ділянку вже багато вкладали грошей і далі. Діло в тому, що там є площа, і ми далі плануємо розбудовувати дану площу для мешканців мікрорайону Руський. Дякую. Шановні колеги, питання непросте, тому що неодноразово збиралися комісії попереднього складу, йде обмін. Є пропозиція також зняти на довивчення, створити комісію, після того повернутися до розгляду на найближчих сесіях. Ставлю на голосування. Питання зняти на довивчення про розгляд звернення ТОВ «Дружба». За 34, рішення прийнято. Шановні колеги, ще, будь ласка, Ковалюк Богдан Іванович. Це до питання номер 5. Програма розвитку туризму в місті Чернівці на 2013-2016 роках. Ну, скажіть, що... Звернулися організатори Маланкофест, надали кошторис, і попередньо вони просять і обіцяють, що вони освоюють в цьому році з цього 2015 року бюджету суму 180 тисяч гривень.
Тому пропонується в пункті першому додати абзац, передбачити на організацію фестивалю «Маланка Фест» 2016 року суму 180 тисяч гривень. І відповідно повернутися до питання четвертого бюджету за затвердження звіту про бюджет. І цю ж суму перерозподілити з підприємства. Де Лівія Флорівна? Ну викликайте, ну як ми вносимо зміни до бюджету без фінансистів? Що робимо перерву? Перерва 10 хвилин. Шановні колеги, прошу займати робочі місця. Богдан Іванович, був начфін у мене, каже, що ви не наполягаєте на зміні до проєкту рішення, так? Ми за основу не брали його? Ні, не брали. Будь ласка, Кавуля Андрій Васильович. Шановні колеги, шановний міський голова, є прохання повернутися до проєкту номер 18, а саме до пункту 8. В зв'язку з тим, що нам на комісії доповідали, розказували, що планується зробити спільно українське-японське приватне підприємство, де буде працювати 2-3 тисячі наших мешканців зможуть знайти нові робочі місця. Є пропозиція повернутися та зняти на довивчення, щоб ретельно вивчити це питання. Ставлю на голосування про повернення до проєкту рішення номер 18. Прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. Пункт 8 знято на довивчення. Прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому. Будь ласка, прошу голосувати. За 31 рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає більше зауважень до питань порядку денного, є повідомлення про формування депутатської фракції об'єднання «Самопоміч» в складі 6 осіб: Ковалюк Богдан Іванович, Брязкало Андрій Федорович, Олевич Аліна Анатоліївна, Матвієнко Віталій Володимирович, Ставчанський Олександр Володимирович, Гавриш Віталій Ярославович. Головою депутатської фракції Чернівецької міської організації політичної партії об'єднання «Самопоміч» є Гавриш Віталій Ярославович. Заступником Ставчанський Олександр Володимирович, представник об'єднання «Самопоміч» в міській раді Гіщук Віктор Стефанович. Шановні колеги, у нас там знаходять декілька оголошень. Знаходяться представники Чернівецького міського студентського парламенту. З приводу проведення акції «Подарунок дитині посмішку» збирають кошти, здійснюють благодійний продаж святкових календариків на 16-й рік. Виручені кошти підуть на подарунки дітям з неблагополучних сімей, не будьте байдужими, просять і підтримати. Шановні колеги, хочу повідомити, що 21 грудня о 18.00 в Центральному палаці культури, площа Театральна, відбудеться громадське обговорення проєкту міського бюджету на 2016 рік. Запрошую депутатів взяти участь. Також запрошую всіх 19 грудня прийти на урочисте відкриття різдвяної шопки о 15 годині на площі Центральній та новорічної ялинки різдвяного ярмарку на площі Соборній о 17 годині. Всі питання, які були внесені в порядок денний першого пленарного засідання другої сесії міської ради 7-го скликання, розглянуті. Продовження другого пленарного засідання другої сесії 24 грудня о 10 годині. Що у нас з гімном? Нема. Все, дякую за роботу.